Шановні колеги, маємо відеотрансляцію, маємо я прошу виключити мікрофони тих, хто не говорить в даний момент. Тому що великі сигнали, де які заважає. Добре, стартуємо з першого питання. Маємо відеотрансляцію, розглядаємо перше питання, це розгляд місцевого розрахунку. Реконструкції будівлі під літерою Б1 під житловий багатоквартирний будинок, вбудований приміщенням громадського призначення на вулиці Волинській, 25А в місті Львові. Розробник ФОП Іванов Костецький, доповідач ГАП Сергій Іванов Костецький. В нас єдине, я ще хотів поінформувати і попросити членів містобудівної ради по багатьох питаннях попередньої ради, скажімо, попередніх рад, є такі речі, які там десь нюанси треба поправити проєктантам, і члени міської ради голосують з зауваженнями. Тут процедурно доречніше голосувати тоді, коли представлений проєкт вже відповідає тим вимогам, які ми ставимо. Так? І якби не проблема ще раз щось поправити, представити наступний раз, просто показати отак от поправили, тоді це вже затвердити, а не авансом, якби що щось там буде виправлено. Таке особисте так само прохання до всіх питань порядку денного. Отже, будь ласка, Сергію, ваше перше питання. Добрий день, колеги. Перша така ремарка на рахунок назви. Але повторно подавали місто будівний, і у нас він називається просто будівництво, без реконструкції. Не знаю, чомусь така пішла в протокол така назва. Хочу показати, зараз секундочку, роблю демонстрацію екрану. Включив демонстрацію екрану, учасника. А, організатор відключив демонстрацію екранів. Алло, чуєте мене? Антон? Так, я зараз включу, якщо це, зараз, секунду. Насправді зараз має бути доступна ця. Так, не, от доступна. Бачите, колеги? Ви бачите мій екран, так? Так, бачимо. Так, от, хочу представити вашому до розгляду містобудівний розрахунок на будівництво житлового будинку з будованими приміщеннями зі знесенням існуючих споруд гаражу на вулиці Волинській, 25. По ситуаційній, це знаходиться в Шевченківському районі. Ділянка будівництва, на ділянці будівництва зараз є розміщений гараж на два автомобіля, десь 50-60-х років побудови, який ми плануємо демонтувати. Замовник перед самим початком проєктних робіт замовив спочатку обстеження сусідніх будівель. Зліва і справа це 23 і 27 номер. Були також додатково проведені зустрічі з мешканцями на рахунок взагалі будівництва там житлового будинка. Ми зробили попередньо макет, виїжджали на місце, зустрічали з мешканцями, проговорювали можливість будівництва забудови цієї ділянки постійно, частково постійно. Мешканці єдине там висували побажання забезпечити 100% машину, забезпечити автомісцями всіх мешканців майбутнього будинку, для того, щоб там їхній двір не був запаркований і тому подібне. І ми, звичайно, це врахували, частину першого поверху віддали під, під автостоянку. Зараз я далі по презентації покажу. Так, ділянка будівництва відноситься до позонування до Ж2. На цю ділянку був розроблений детальний план території, яким ми скористалися і взяли за основу проєктування, де є зображений будівництво РІЕЛО цього кварталу нового. Біля нас він йде під 17-18 номером.
відповідно, висотність там теж, і ми це все враховували, ну і на макеті буде видно. По забезпеченню закладами, школами, в доступності 300-400 метрів є дві школи, 20 і 7 середньозагальні школи. По дитячому садочку орієнтовно 400 метрів є дитячий садочок 71, це на вулиці Богдана Хмельницького. По це хотів показати межі земельної ділянки. Вона є таким зубом, має такий зуб, але ми при проєктуванні нашого об'єкту прийняли з замовником рішення робити прямокутну споруду без зубу. Коли почали розбиратися в цій ділянці, в історії цієї ділянки і тому подібне, знайшли, що на цій ділянці в 2006 році був розроблений проєкт містобудівний, ну там як то, містобудівний розрахунок з фасадами, зі всім, тобто і, ну, по інформації від замовника, навіть утримані містобудівні умови 2006 року чи 2007-го. Але ми їх, скажімо так, вони дуже схожі на наш проєкт, але по архітектурі фасаду замовник просив зробити, ну, більш сучасних формах, без арочок, без мансардних трьохповерхових, ну, трьохрівневих поверхів і тому подібне. Тому ми пішли трошки іншим шляхом. От на, ми генплан розмістили на детальному плані, де на якому видно, ми, скажімо так, половину нашої будівлі там займаємо автостоянкою, але в рівні першого поверху. Тобто у нас є на сьогоднішній день, скільки там, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім автомобілів при семи квартирах. При семи квартирах є вісім паркомісць. І будівля йде, якщо ви бачите, будівля йде рівно, не використовуючи повністю всі межі ділянки, ну, щоб було логічно, але це було зроблено теж навмисно, оскільки ми почали цим проєктом займатися в лютому місяці, і вже в лютому місяці завдяки гарній погоді виїжджали, ну, виїжджали на місце з попереднім проєктом, з попереднім макетом, потім вже уточнювали і виїжджали з другим макетом, я його вам зараз продемонструю в кінці презентації. І з мешканцями сусіднього будинку номер 23, це оцей сусідній, які так само викликали, ну, як то, викликались, мають бажання так само провести, також провести реконструкцію своєї будівлі і прибудувати до нас стіна до стіни. І ми це розглянули і проговорювали з Антоном певних етапах. Це як міськрада, як архітектура наша центральна це бачить. І це намагалися відобразити і показували нашим, ну, мешканцям сусіднього будинку. Тобто не займаючи повністю всю їхню ділянку, зробити там дві треті нашого будинку, прибудувати так само житловий будинок з вбудованими приміщеннями комерції на першому поверсі, а двір використовувати під спільний дитячий майданчик, під, ну, необхідні майданчики і тому подібне. Суто по генплану на ділянку є два в'їзди. Одна з вулиці Волинська, друга з вулиці, вже як називається, Промислова. З загального двору у нас є заїзд з рівня, ну, з рівня дороги є заїзд на нашу автостоянку. А вхід в будинок ми організували з вулиці Волинської, з головного фасаду. По висотності і по розрізу, спираючись на ті матеріали детального плану та проєкти оточуючого середовища, ми робимо високий 4,5 метра, робимо перший поверх для організації. Там має бути, ну, ми там промальовували кафе з антресолью на другому поверсі, і перший поверх – це кафе. І це антресоль. Просто ми зробили розріз по сходовій клітці, тому так воно перебиває кольорами. Ззаді в мене, з задньої сторони, з дворової, є автостоянка під будинком і технічний повод для того, щоб звести каналізацію з житлових поверхів. 5 поверхів плюс відсунутий мансардний поверх. Синім це я показав навпроти. Волинська 10 – це той офісний центр, що буде зараз, ну, мав би
підлягати реконструкції. А ззаді, заднього двору, я показав, це п'ятиповерховий будинок 55-60 року. Це типу, ну, ця сталінської епохи, такі будинки з висотою приміщень по 3200. Зробив таку фотофіксацію з декілька ракурсів, як воно виглядає з Гугла, для того, щоб показати, як воно буде сприйматися для пішоходів та там, скажем, автомобілістів цієї вулиці. Тобто хочу зауважити, що наша нова архітектура сіра – це якраз Волинська 25, а біла – це Волинська 23, це, ну, там навіть проглядається то, що мешканці хочуть додати ще два поверхи, маючи своїх два. І, а ми пропонуємо зробити високий перший поверх в рівень з історичним першим поверхом і додати ще чотири поверхи житлових з висотою 3 метри. От, візуалізації фасадів, наша пропозиція архітектури. Це дворовий фасад з машиномісцями і перспективною забудовою сусідньої ділянки. Це з головного фасаду. Покреслення. Ну, так само видно, 4 плюс мансардний поверх. Оце те, що я проговорював, машиномісця і кафе на першому поверсі, і вихід на антресоль в кафе. Типовий поверх житловий на 2 квартири. І мансардний поверх – це 1 квартира. Макет зробили, оце те, що я розказував, що ми їздили до мешканців, це вже друга версія макету, коли ми доробили забудову сусідньої ділянки. Єдине, да, було в них прохання, зараз може тут видно, от там в глибині є машинки, їхні існуючі, щоб ми не претендували на їхні існуючі машинки ніяким чином, тому що у них там кожне місце розписано, роздано і не можна. Хочу ще продемонструвати вам, це здається все, а ні, ще техніко-економічні. Площа ділянки 254 метри, площа забудови 140 метрів, це 55 відповідно, 5 плюс мансардний, просимо 21 метр до гребня, це мансардний поверх, це висота мансардного поверху. Загальна площа будівлі буде 1000 метрів, квартир 700, 7 це і площа комерції 103. Хочу також продемонструвати відео з макету. Може так буде, скажімо, більш інформативніше. Середовище. Білим кольором я показав на макеті перспективні об'єкти забудови, тобто це Волинська 10 навпроти, яка зараз був конкурс на Новий рік, і зараз ми там теж приймали участь в цьому конкурсі, і зараз відбувається проєктування. Наш об'єкт такого оранжевого кольору, і на задньому фоні от цими зубами, просто ми макет спочатку, ну, не розрахували розмір макету. Це починається рієльовські будинки, тобто це 5 поверхів, тут 3 поверхи, і тут от на фоні відніється 7-поверхова будівля. Ну, тобто от, ми хотіли це зауважити для комісії, ну, для містобудівної комісії. Дякую. Дякую. Ну, насправді, в мене перше є питання. Це те, що якби ми попередньо говорили, що буде представлено якесь велосипед на 5 поверхів, да? Тобто я нарахував 7. Тобто, щоб показати задній фасад, тильний, з боку кварталу, то я, ну, мені там видається, що там тих поверхів є 7. Да? Тому що мансардний поверх ми так само рахуємо. Це за поверх, ніхто його не відміняв. Технічний поверх, там повний зріст на другому поверсі. Каналізацію насправді можна над паркінгом відвести спокійно під перекриттям. Тобто, якщо ми дивимося фасад тильний або навіть тут цей розріз, то 7 поверхів в чистому вигляді. Питання, скільки написано в цьому в містобудівному в ДПТ на цій плямі? Скільки там пропонується робити поверхів? І чому стрибати на 2 поверхи відносно сусідніх будівель вверх?
Ну, ми трактували для себе архітектуру, забудову, нову вставку висотністю, скажімо так, сусідньої забудови, яка буде зараз будуватися. Ріел має відмітку 27 метрів. Ну, вище, ніж сусідня забудова, яка буде будуватися, там трошки інші умови, там велика ділянка. Тут, по-перше, так само ще питання до відсотку забудови, тому що відсоток забудови купується прямо вся, яка там на колонах так само нависає. Тобто ми не дивимося. Ні, це 140 метрів, це те, що на колонах нависає, тому що кожна квартира по 63 метри, плюс 102 квадрата, це виходить там 140. Ну, добре, покажіть межі ділянки і покажіть, яку площу ви врахували в забудову на генплані. Тобто ми враховуємо на генплані от по колонам. Ну. От, у мене ділянка плюс от там лінію. Ну там, звісно, пів метра, я кожен пів метра враховую. Ні, я поняв, ну тут не 55% забудови. Тобто над машинами ж є будівля, тобто тут виходить 95%, а не 55%. Тобто тут правильно треба вказувати показник. Я розумію, маленька ділянка, та якби все, ну тут не 55%. 55 – це якщо рахувати тільки те, що на першому поверсі стоїть, але ми маємо відсоток забудови рахувати весь об'єм, який зверху нависає. Тобто тут якась нестиковка явно. Добре, ми шановні колеги, які у вас є питання? Чи можна питання? Так. Я звернув увагу на те, що є вікна сходової клітки якраз в тому місці, де перспективно має примикати сусідній будинок. Тобто в мене питання, як виконуватимуться вимоги щодо освітлення і вентиляції сходової клітки у випадку, ну, власне, реконструкції сусіднього будинку. Ну, якщо тут видно, ми пропонуємо зробити такий внутрішній колодязь для двох сходових кліток, тобто використовувати і нашу сходову клітку, і сусідню, ну, ми тут на модельці, може видно, може не зрозуміло, використати їхню сходову клітку і нашу сходову клітку, сумістити в спільний такий колодязь, двір. Просто, на моє переконання, вам достатньо одного вікна на рівні поверхового маршу. Наскільки я знаю, норми не заперечують проти того, для того, щоб не красти потенційну площу корисну в готові сусідньої ділянки. Так, дякую. Ну, ми, бачите, хотіли як ліпше, але дійсно це влучне зауваження. Можна питання? Скажіть, будь ласка, хто виступає від представником від того сусіднього будинку? Це мешканці, чи там є ОСББ, чи там є один власник? А це перше питання, чи у вас є фотографія цього будинку, існуючого стану? З ким ви там комунікуєте, що ви стверджуєте, що вони там будуть добудовувати? Там є три сім'ї, яка одна займає другий поверх, і дві займає сім'ї, дві сім'ї займає другий. Одна сім'я перший, і дві сім'ї другий поверх. Зараз я пошукаю секунду. Зараз. Фотографії. Я вам покажу просто, як зараз цей будинок виглядає. Я комунікую з всіма, от, всіма трьома людьми. Тобто одна сім'я займає оцих два вікна, і друга сім'я займає половину будинку і половину будинку. І вони всі втрьох виходили на нашу ту таку, скажімо, не власне, як то сказати, засідання. Ми приїжджали, я і замовник приїжджали на місце, я з макетом, і ми проговорювали, власне, це будівництво нашого. А вони викликалися, щоб ми їм потім розробляли чи вже робили будівництво їхнього розбудову їхнього будинку. ОСББ там не створено, і ви думаєте, що ці три сім'ї раптом об'єднаються і збудують там також 5-, 6- чи 7-поверховий будинок? Так. Так? Ну, я думаю, що цього ніколи не буде. Нам треба виходити з реалії, які є, тобто будинок. Тут є двоповерховий, коло нього ви ставите семиповерховий, і наступний маємо 4-поверхи. Ну, так? Але тут це теж є вам 4-поверховий. 4, 2 і 4. Ну. Ми не можемо стверджувати, що цей будинок двоповерховий, ті три сім'ї раптом
Ні, звичайно, я і брати на себе відповідальність за це теж я не можу. Тобто завтра вони передумають. Але ви вже його показали в макеті, що вже планується. Лілія Сергіївна, але ми розглядаємо архітектуру в ансамблі в цілому, а не як вибитий зуб. Так, так, в цьому ансамблі, який зараз є. Так, ні, ну в цьому ансамблі тоді там, ну ладно, не будемо. Дякую. Дякую за зауваження. Дозволите. Будь ласка. Дозволите запитання. Скажіть, будь ласка, яким чином ви вирішуєте питання дотримання протипожежних відстаней до цього діючого існуючого двоповерхового будинку? Відстані можуть скорочуватися при наявності протипожежної глухої стіни. У вас виходять віконні прорізи безпосередньо на існуючий будинок з перспективою прибудови, так як ви з ваших слів сказали. Зараз я вам покажу ту стіну з другої сторони. От вона, на повністю глуха в них. Вашого будинку, той, який ви проєктуєте, у вас там сходові клітки виходять на вікна. Так. Стіна вищу за будинку. Я зрозумів, але в мене якраз виходить сходова клітка в той розмір. Яка якраз входить там, де в них глуха стінка, а в мене є зазор. Прошу, нема розуміння поняття зазору. Є суцільна стіна, яка має бути навпроти існуючого будинку, вона повинна бути протипожежною. Правильно. Правильно. А приміт... Або має бути або зблокована з іншим будинком. То, що ви говорите про перспективу. Коли буде зблокована, буде колодязь, дворовий такий колодязь, в який буде виходити ця сходова клітка. Зараз в мене є 4 метри від мого вікна до сусідньої стіни першого типу, яка виходить вище покрівлі на пів метра в них. Тобто я... Добре, ми це в проєкті, при проєктуванні просто втопимо тоді стіну сходової. А скажіть, будь ласка, питання до безпеки менше відноситься, а яка доля того зеленого майданчику під номером 2, який між цими будинками у вас таке цікаве місце? Коли буде забудова другої черги, другого етапу будівництва, то цей зелений майданчик переноситься на загальну оцю прибудинкову територію від будинку 23. Я думаю, можливо, доречно було б це питання розглядати спільно з двома будинками, тоді, можливо, воно заслуговувало право десь на життя ті напрямки, які ви хочете розвивати. Згідний з вами. Вирішити питання з сусідами. Саме так, я тому так і казав, що тут тільки комплексно, воно, що взагалі щось можна зробити, тому що насправді така маленька ділянка і вікна судової клітки 4 метри, це ні по яким нормам не проходить. В подальших етапах воно не піде, тому що ми просто не зможемо видати містобудівні при такому розташуванні. Ну, подальше це вже подальше це проєктування і коригування відносно норм діючих на сьогоднішній день чи там на коли ми будемо проєктувати. Зараз мова йде про висоту і щільність забудови. Якщо можна, дозвольте ще запитання. Будь ласка. Я вже не буду повторяти ці запитання, які давали колеги, це вже обговорені буде. У нас є два входи. Один вхід з вулиці Волинської. Я так розумію, що це буде до якогось громадського призначення. Але основний вихід для мешканців є в зону ризику, якщо, наприклад, не дай Бог, стається якась пожежа, загорання будь-якого автомобіля, евакуація мешканців, по суті, Просто швидко переключав. Тобто... Швидко переключав, я побачив, в мене знімається питання, потім до обговорення. Можна питання? Так, будь ласка. А як буде здійснюватися доступ до тих двох чи трьох там автомобілів, які в глибині паркінгу розташовані? Це сімейні автомобілі, сімейні парковки. Тобто це буде проговорюватися почерговість паркування. Ми проговорювали це з власником будинку, що продажа квартир буде відбуватися з цією умовою. Ну, тобто тоді фактично у вас тільки 5 автомобілів на 8 квартир виходить? На 7. А решта дві квартири, яким чином будуть забезпечені? Ну, я рахував, що у мене всі, але у мене є ще, якщо по генплану. Ми будемо шукати тоді резерви, де забезпечити. От в мене є там фрагмент тротуару, чи все ж таки, навпроти нашого будинку, навпроти нашого проєкту. У мене фрагмент тротуару, який має 6 метрів шириною. Ну, це не буде дуже зручно, ви ж розумієте.
Ну, тоді, або тоді віддавати, але більше я не можу віддати, в мене фронт просто, ну, тільки на 5 машин. Я не можу більше віддати цей. Або замовник буде брати на себе це і брати лист на паркування. Тобто для проходження відповідних органів експертизи лист на паркування цей, на майданчиках, тобто гарантійний лист. Тобто ми в таких складних випадках вирішуємо це так, що замовник бере на себе цю відповідальність і бере гарантійний лист на паркування на інших майданчиках, де це можна. Так, але ж ви казали, що була передумова, щоб повністю на своїй ділянці забезпечити паркування. Ну, ми бачимо так, що ми забезпечуємо, але ви правильно зауважуєте, що треба мати гарні відносини з сусідами, щоб паркуватися один за одним чи якось так. Добре, шановні колеги, я думаю, що багато питань було. Віталій Іванович. Питання ще важне є. Тут можна я задам питання? Ви показуєте, будь ласка, до генплану ще раз. Ви показуєте, що ви забудовуєте на другу чергу частину своєї земельної ділянки, передаєте. От ви, от ще хвилин, от оця червоним, то я розумію, так це ваша земля, де цифра 2 стоїть? Так, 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 так. Ну то як ви, ні, покажіть, будь ласка, то де стоїть попередній, оце. То ви що, добровільно віддасте оцих, отут є, скільки, я не знаю, скільки, ну от 10 чи 15 метрів квадратних до будинку номер 23? Так, ну власне так і проговорювалося. Потім я бачив у вас десь, що ви на будинку номер 23 розставили площадки для відпочинку мешканців, а де площадки для відпочинку мешканців, а дитячі площадки, не показано. Зараз? Зараз у мене площадки забезпечуються, ну, в цьому проєкті першого етапу забезпечуються на мансардному поверсі, як зелені дахи. Згідно норм треба відвести площадку, хоча в мене і в районі, і прямо в кварталі є майданчики, і дитячі, і фізкультурні, і тому подібне, але згідно норм я все одно маю передбачити в межах відведеної ділянки 4,5 квадратних метра на дитячі та окремо на фізкультурний майданчик, що є, ну, самі розумієте, але в межах відведеної ділянки, хоча от навіть по генплану видно, що скільки площі озеленення, і оцей, якраз оцей зліва майданчик, і є там дитячим, з дитячими снарядами. Ну, але я можу... Це все на словах. Олександра Садкова, будь ласка. Ага. Гарантії письмово з мешканцями будинку 23 треба оформити письмово, тому що мій досвід показує, що це все, що на словах, воно потім відлізає для вас вже боком. Микола, дивіться, зараз просто ми не навпаки не присуваємося до будинку 23, тобто вони зацікавлені, напевно, чи ми, ну, тобто у нас будинок навпаки менше стає, наш менше. Соціалістичний підхід до проєктування. У вас є документ на землю і його треба дотримуватися, пане архітектор. Будь ласка, Олександра Сладкова. Ну, перше, що там є така сходинка 15 сантиметрів, я не дуже розумію, ну, на головному фасаді. Тобто я не розумію, вона посередині хідника, чи тому що, ну, будівля не втоплена, тому, відповідно, мене питання, де ця сходинка 15 сантиметрів, тобто якої ширини вона, ну, хідник лишає і так далі. Тобто, і дякую, що все ж таки не поставили парковки, принаймні, на, ну, там, на хіднику. Ні, дивіться, можна я відповім, Олександра? Ми зараз вже, ну, тому кажу, проєкт вже більше трошки, ніж півроку. Ми зараз, коли проєктуємо, ми робимо безбар'єрний, тобто ми запитаємо до рівня. Тобто сходинки не буде апріорі. Добре, супер, дякую. Друге питання гірше. Ну, з двора росте велике дерево, і, в принципі, я не проти заміни дерев, але ніякої заміни тут не передбачено. Передбачено просто парковку і ще, ну, якось досить дивно. Не всіма заїздами. Відповідно, ну, який вплив на довкілля ми даємо таким будівництвом? Що, ну, тобто було велике дерево, не стало великого дерева. І ніякої компенсації не показано. Крім того, що до тих двох ділянок, які показані тут зеленим, то, ну, викликає сумніви, тому що на одній ви так само казали, що там є парковка, відповідно.
відповідно, що тут ніякої спільного користування там не зрозуміло. А друга ділянка, та, яка є з боку вулиці Промислової, там на Google мапах видно паркан, двір будівлі, купу піску і гараж. От я не знаю, чи ну, значить, я путаю не дитячий майданчик в сусідньому дворі. Ну, тому що я коли ходив, обстежував дитячий майданчик у цьому більшому сусідньому дворі, а оце, здається, там свідки Єгови зайняли цю ділянку з цієї, каже. Ну, тобто, як мінімум, ні то, ні друге не буде якимось хоча б територіями користування. Тому зрізали дерево, значить, знайшли місце для того, щоб посадити велике дерево. Я думаю, що це можна як умову поставити, тобто замовник візьме на себе там одне чи два дерева, просто треба буде визначитися. Ну, і нормальні умови для них, щоб вони насправді могли нормально рости. Тобто це... Да, звичайно, це треба. А краще зберегти те, що є, тому що воно, ця липа в абсолютно прекрасному стані. Тобто я думаю, що вона просто будівництво буде заважати, тому замінить. Можна ще? Я Віталій Іванович. Так, будь ласка. Значить, чисто формально, містобудівні умови і обмеження повинні видаватися згідно містобудівної документації, якою є або план зонування, або детальний план. Детальний план робився недавно, робився на цю територію, і ця ділянка входить в детальний план. Але детальним планом не визначені були параметри забудови цієї ділянки. Тобто для видачі містобудівної умови, містобудівних умов і обмежень немає юридичної, будемо казати, підстави. А дзвонім? Має бути детальний план. Друге, тут про те вже говорилося, тут переущільнена забудова. Ну, відсоток забудови 55%, це вже перевищує нормативний. Висота забудови також, бо якщо в зонінгу, то є Ж2, то має бути 4 поверхи, і відповідно там висота у метрах. Допустима може бути 6 і відповідно в метрах, але при умові, якщо дотримуються інші регламенти. Я не знаю, який тут буде регламент історико-архітектурний. Ми недавно мали дискусію тут, ну не обговорення, а дискусію по історико-архітектурному опорному плану. І мені видається, що то якась із одна із тих зон регулювання забудови, скоріше всього, а може навіть і історичний ареал, в якому наші колеги київські запровадили дуже жорсткий режим, там не вище 15 метрів, то щось такого типу. Так що такі у мене зауваження. Він ще не прийнятий, той історико-архітектурний з 16-го року. Не прийнятий, але в діючому зонінгу є також межі історичного ареалу, і вже в діючому зонінгу записано, що не вище 15 метрів. Я ще хочу доповнити. Ну, як на мене, в принципі, зрозуміло, що може бути там розташовано житловий будинок. Архітектурне рішення, в принципі, може бути непогане. Але тут, як на мене, для нас, як для містобудівної ради, це є питання, якраз в цьому випадку, це є питання висоти цього будинку і як вона впишеться в цю вулицю. Тому що, якщо подивитись, на жаль, тут немає розгортки, але якщо б ми подивилися розгортку, то з одної сторони це ряд історичних триповерхових будинків, він весь іде дуже чітко карниз в карниз, просто вся лінія там раз, два, три, п'ять, здається, будинків йдуть дуже чітко карниз в карниз. Потім двохповерховий, це який також планується добудувати, і чотириповерховий, який, я підозрюю, є плюс-мінус, десь співпадає з карнизом тих триповерхових історичних будівель. І тут, в принципі, от мене питання доцільності саме 6 поверхів, і воно ще й ставиться в залежність від сусіднього будинку 23-го номера. Я думаю, що якраз пан Микола Рибанчук говорив про якусь письмову згоду від цього 23-го номера. Вона, напевно, потрібна не щодо питання блокування, а нам треба якусь гарантію, напевно, мати, бо якщо 23-й номер не буде реконструйовуватися, надбудовуватись, то цей будинок він просто буде стирчати, його розміщення так рівно посередині вулиці, воно якось незрозуміло, чому саме там буде цей акцент, чому саме там буде висотний момент. От якось
У мене тільки питання от до висоти і узгодженості з сусіднім будинком. Але воно, як на мене, є важливим в цій вулиці. Чи будуть ще виступи, шановні колеги? Я ще хочу. Мені здається, що ці два будинки треба розглядати в комплексі. Письмова згода від трьох родин нічого не змінить, тому що три родини за той час продадуть, одна вийде, це не буде документ, яким ми би мали керуватися. Тут би мало бути новий якийсь забудовник, котрий би тих людей відселив, купив цей будинок і проєктували два будинки комплексно. Інакше ми будемо мати те, що запроєктовано, тобто цей будинок буде збудований з вікнами на торці від, не знаю, сходової клітки чи від чого, і вже наступний буде мати проблеми з приблокуванням. І загальну висоту також їх треба розглядати в комплексі з сусідніми будинками. Не варто розглядати цей будинок, надіючись, маючи надію, що там ті три родини раптом захочуть будувати те, що тут намальовано. Вони, це не буде документ, від них якась розписка. Ну, але я, якщо можна коментар, я керуюся тільки в межах тої відведеної ділянки, але ми розглядаємо в комплексі ансамбль архітектури, але все одно в межах відведеної мені ділянки. Окей. То ви проєктуєте тільки в межах своєї ділянки і не показуєте там той будинок, показуєте його двоповерховий. Він навіть не має землю відведену. Там не знати, що немає, там. Немає. Ви проєктуєте тільки в межах своєї ділянки з тими параметрами і обмеженнями, які власне вже є по факту. А інакше треба дві ділянки проєктувати, але тоді ви би мали мати там, від них замовлення на проєктування. Якщо з макету зараз забрати білий кубик, то який символізує сусідній будинок, то зовсім інша картина буде об'ємно-просторова. Ну і тим більше, що до того часу історико-архітектурний опорний план буде прийнятий. І тому я підтримую Лілі Сергіївну проєктувати в межах своєї земельної ділянки. Тобто ота територія, яку ви хочете віддати 23-му будинку, не розумієте яких міркувань. От і ще от відкритим залишається питання відкритого паркінгу. Він допустимий є в такій забудові? Та ще раз не почув, що паркінгу? Ну, відкритий паркінг хіба є допустимий в такій забудові? Ви б хотіли жити напроти будинки, вони їх, той відкритий паркінг обов'язково. Микола. Ой, чи чуєте ви мене щось? Так, зараз. Відкритий паркінг? Ви на слові відкритий? Ну, відкритий паркінг ви маєте на 5 автомобілів, повністю відкритий. Такого, ну, хіба допускається забудова в житловій? Ну, 10 метрів розрив до санітарний, напевно, це розрив від до 10 машин, 10 метрів до сусідньої забудови. В мене більше там 11, чи ну десь так, близько 11 метрів. Тобто, якщо по нормам іти, тут, ну, в принципі, ми в межах норм нормативного поля. На рахунок сприйняття, ну, якщо ми не зробимо, люди просто напаркують. І ми будемо то, що Олександра сказав. Але проєктуєте його зразу вже з брамами для кожного окремо. Тобто, зразу розглядаєте, що до речі, там... не найгірший варіант, до речі. Ну, то і все, краще. Ну ще раз, бо може мене погано почули з самого початку. Тобто розглядати свою земельну ділянку, оті пару метрів, що ви відступаєте, зробіть нормально, робіть собі нормальні сходи, котрі будуть виходити в подвір'я. Я тільки що про це так само подумав. Так само. І ви будете розв'яжете ті всі проблеми, які ви зараз штучно. Якщо в архітектурі не сприймається. Ну, я думаю, що ми з замовником проговоримо, щоб використати 3-4 метра, плюс там трошки відкусити від нашої будівлі і відповідно додати до загальної площі, яка сходова клітка з'їдає посередині, ну там збоку. Просто випхати сходову клітку в ліву сторону, в той кусочок, і тоді не зав'язуватись в якісь майбутні плани з будь-якими непонятними сім'ями, як казала Лілія Сергіївна. Будуть. Тим більше, що історико-архітектурний опорний план вже до того часу буде прийнято. І все. Панове, я ще коротенько два слова додам, бо я там не втікався в обговорення. Дивіться, ми маємо справу з фоновою забудовою на вулиці Воловій,
І я також погоджуюся з колегами, що десь не до кінця я зрозуміло, для чого на великій розгорці фонової забудови робити такі великі акцентні споруди, бо вона ще була десь по осі, на кутах, ще десь, куди з тим не йшло. Але як бачимо зараз макет, який демонструється, ми бачимо, як він іде по наростаючій, як піднімається вулиця Балова вверх, так і на макеті видно, як піднімаються будиночки. Тобто, якщо його на один поверх, цей рожевий будинок, зняти, то, в принципі, це була б якась логічна послідовність, хоч якась логічна послідовність того, що зараз тої динаміки, яка здається на Волові. Що стосується питань з паркінгом, без сумніву, ми стикалися один раз з відкритим паркінгом, з автомобілями відкритого типу під таким терасним навісом, то я зараз точно не пригадаю, але ми мали проблему на експертизі. Ми повинні були переробляти там дуже багато речей. Все решту, я абсолютно погоджуюся, що, можливо, не варто лізти на сусідні ділянки, робити те, що не загарантовано, і ми не маємо до того жодного ніякого ні відношення, ні гарантованої перспективи. Дякую. Дякую, Ігор. Дякую. Якщо більше немає коментарів, я думаю, досить добре обговорили це питання, тоді пропоную голосувати. І переходимо до другого питання. Дякую, Сергію. Наступне питання – розгляд міцного розрахунку реставрації житлового будинку на вулиці Тернопільській, 15, літера А1, з влаштуванням додаткових приміщень в об'ємі існуючого горища та рівні підвалу у місті Львові. Розробник Ареал Плюс, доповідач пан Денц. Ти звук почув? Так. Це є житловий будинок, віла 30-х років, 20-го століття на вулиці Тернопільській, 15, пам'ятка архітектури місцевого значення. Вона межує з 4-поверховим будинком, з південної сторони, з північної сторони 4-поверховим, зі східної сторони 7-поверховим будинком. Це є проїжджа частина до 7-поверхового будинку. 7-поверховий будинок збудований, де була парцеля і сад від 15-го будинку, від тої віли. На даний момент будинок знаходиться, оце він виглядає, той будинок, будинок виглядає так. Це є головний фасад з існуючим цим входом. По архівних матеріалах вхід був розвернутий в ту сторону. Та як вони зробили забудову чого 7-поверхового будинку, переробили вхід з тої сторони, з другої сторони. Це є північний фасад. Північний фасад, в принципі, всі фасади збереглися, такі, як є в архівних матеріалах. Це є південний фасад, і тут є, показує також 7-поверхова забудова. І тут він межує з 4-поверховою забудовою. Це є головна вулиця того будинку. Наш будинок в даний момент тут є. Так, це є фотофіксація існуючого стану. На даний момент фасад зберігся так більш-менш нормально, ліпнина все, тільки в дуже поганому стані дахи, люкарні і сигнатурка. Це є дахи, тобто дахи дуже течуть. Це є люкарні. Люкарні всі погані. Частина дахів покрита дахівкою, друга частина дахів покрита асбестовими листами. Дуже погані в нашому тому будинку конструкції. Оце видно, як провалене перекриття між першим поверхом і дахом. Це сигнатурки. Де має бути дахівка, тут є покрита бляха, де вона протікає, то все. Це є фрагмент приміщення всередині в інтер'єрі, де перегнило перекриття під підвальним приміщенням, де затікає і повністю все. Це в нас всі дахові конструкції гнилі, протікають. В деяких місцях відсутня дахівка, і отак виглядає дах у нас. Це так само, отут зняти
покриття даху, так само це є азбестові листи, частина є дахівки, а частина є азбестових листів, і де вони відсутні. Це в нас перекриття так погнило між першим і другим поверхом, отак у нас є так, випадало всі ті діри. Це просвіснюється нас крізь дах з вулицею, де ми бачимо, що тут робиться. Це є. Пані Галино, якщо можна, давайте зробимо акцент на тому, що буде мінятися. Тобто, що... Даний момент, добре, зараз я розкажу. Даний момент у нас нічого не міняється. У нас іде реставрація згідно, я зараз покажу архівні матеріали. По плануванню, так само, по плануванню, по використанню генплану. У нас нічого не прибудовується і не надбудовується. Все лишається, якщо є, дивитися архівні матеріали, все лишається в існуючому стані, так як воно є. Добре, робляться вікна. Міняються вікна, вікна всі гнилі. У нас підвал, існуючий підвал, прошу. В рівні цоколю не було вікон, вони з'являються. В рівні цоколю в нас було оце приміщення існуюче. Тут ми цоколь понижуємо і з'являються в нас цокольні вікна. У нас цоколь досить високий і там у нас, ну, виходять такі невисокі вікна. В рівні першого поверху ми міняємо дерев'яна, де в нас є тут дерев'яний був ганок. Ми його міняємо такі, які в архівах, по архівних матеріалах відновлюємо. І тут ми відкриваємо вхід так само по архівних матеріалах. І робимо, переплановуємо під житло. І в великій залі робимо сходи, влаштовуємо на другий ярус. У нас висота даху, грубо кажучи, до 7 метрів. Поза 7. Дуже високий дах. І навіть є архівні матеріали, і в архівних матеріалах є габарит того даху. На другому ярусі у нас оці приміщення були існуючі. Тут була квартира, отут. Оце все ми робимо мансардний поверх. Так як у нас дах дуже високий, ще частину приміщень використовуємо в другому ярусі. Тепер, якщо взяти по розрізу, тут ми відтворюємо по архівних матеріалах отей вхід. Відтворюємо, тобто ми понижуємо підвальні приміщення, з захватами фундаментів підсилюємо підвали, фундаменти і ще влаштовуємо підвальні приміщення. Головний фасад приміщення у нас буде виглядати отак. Тут ця у нас була, якщо по тій фотографії дивитися, дерев'яна. Була дерев'яний ганок. Той дерев'яний ганок ми забираємо і відтворюємо таку веранду по архівних матеріалах. І заміна йде всіх вікон, влаштування нового дверного заповнення в рівні першого поверху, влаштування огорожі зі стовпчиками на сходовій клітці і влаштування мансардних вікон, реставрація сигнатурки і реставрація люкарень. На цьому фасаді. На цьому фасаді ми робимо реставрацію то саме люкарень, влаштування мансардних вікон, заміна азбестових листів на дахівку. Бо тому що, ну, там була попередня дахівка, і так ми її залишаємо в попередню дахівку. І відтворюємо отакий ганок з такою балюстрадою і з такими колонками згідно архівних матеріалів і оці сходи. І оце в нас є північні віконні заповнення. Оці. Так. Ну, це є південний фасад. На південному фасаді, якщо ви бачили, ми відтворюємо також оцей ганок, де був. Реставрація тих люкарень, і тут з тої сторони так само та той самий ганочок. Ну і заміна, всюди йде заміна дахових конструкцій і покриття даху. Пані Галино, скажіть, будь ласка, використання генплану, тобто наскільки воно там з тим, насправді це міськодержавна рада не реставрує. Тому тут важливо ці питання заїздів, паркування, можливо... Є заїзд, заїзд є існуючий. Після чого є, ще є. Існуючий стан? Там є обміри. Чому це питання виноситься на містобудівну раду? Ну, не знаю. В даний момент я не можу сказати, чому це питання винесли на містобудівну раду. Заїзд є один, оцей.
Від другий. І довкола тут є, в принципі, газон. Оце все є газон. І оце є наше приміщення. Це є одна, один заїзд і це є другий заїзд. Головний вхід тут, а і тут вхід так само є головний. Пані Галино, скажіть, будь ласка, воно буде використовуватися далі як однородинний будинок, чи буде як... Ні, воно буде на даний момент, воно буде використовуватися як будинок. Як житловий будинок для одної родини. Ну, можливий варіант може бути дві сім'ї. Ну, далі тільки ми плануємо під житло. Під щось друге ми навіть не розглядали. Чи під готель? Ні, я за готель не знаю. Я знаю, що там має бути житло. І всі приміщення запроєктовані тільки під житло. Ясно. Заїзди автомобілів з вулиці, ви де? Оце є вулиця Тернопільська. Оце. Заїзд Тернопільської сюди і заїзд сюди. Два заїзди є. Тут і тут. Ну, я що думаю, одна машина буде, і оце є їхній гараж. Якщо одна машина буде заїжджати сюди в гараж, ну, чи дві машини, ну, то думаю, що того заїзду достатньо, якщо по цьому заїзду заїжджають всі машини в сімиповерховий будинок. Ясно. Добре. Ну, насправді, ми винесли на це питання, тому що є реставрація, тобто досить великий об'єкт. Тих на вулиці Тернопільській небагато. На вулиці Тернопільській не один раз були різні конфлікти відносно того, що відбувається, добудовується, перебудовується. Тому ще про всі моменти, в тому числі... Ну, на даний момент, я перепрошую, що я спериваю, тут нічого не надбудовується, коньок даху не міняється і нічого не прибудовується. Тут йде чиста реставрація. Добре, чи є питання? У мене є питання. Будь ласка. Я, по-перше, хочу пояснити членам Ради історію цього будинку трошки, тому що там був на першому... Чому він в такому стані жахливому? Там на першому поверсі був ЖЕК, а на другому поверсі жила родина, котра весь час приходила тут до нас і казала, зробіть щось, нам поремонтуйте. Був якийсь інвестор, котрий взагалі приходив і казав, я це викуплю, якщо мені дадуть можливість знести це і побудувати там багатоповерхівку. І насправді цей будинок вже затиснутий, його будували багатоповерхівками. Ну, і це дуже добре, що хтось з'явився, котрий викупив цей будинок і не хоче його знести, а хоче дійсно відреставрувати. Стан його є поганий на даний момент, тому що ЖЕК там його використовує, як використовував. А вже довший час він якби стоїть пустий. Я думаю, що треба все-таки дати шанс. У мене є тільки питання до архітектора, наскільки ви понижуєте рівень підвалу, тому що це буде конструктивно впливати на вас. На даний момент ми тільки рівень підвалу понижуємо на... тобто відмітка є рівня підвалу, низу підвалу є 2,50. Тобто висота підвального приміщення буде 2,5 метри. А є? Є, брали, ми робили археологію. І на даний момент наші підвальні, тобто підвал під основною грубою стіною, от під цією стіною, під тою стіною, і та стіна, вона має висоту 2,10. Якщо ми тільки підливаємо, то фундамент ми підливаємо на 40-50 сантиметрів. Дякую. Дякую. Чи є ще запитання? Будь ласка, пані. Наталія Зінчук. Можна відкрити генпланчик ще раз? Тільки хотіла запитатися. А що це за споруда? Один каже, впритул до споруди є? Це не є впритул, вона до споруди. Вона трошки виступає, оце є захід. Оце є гараж. Одноповерховий гараж. Він належить цим мешканцям цього будинку? Він належить мешканцю цього будинку, так. Тобто він буде у власності тих, хто купив цей? Він буде у власності у цих будинків. А де межа, а де межа ділянки? Межа ділянки, якщо оця межа, оце є межа ділянки. Ото зеленим кольором це є їхня ділянка. І під гаражем? І під гаражем так само, так. Довкола гаража немає ділянки в них? Ну, довкола гаража немає ділянки, бо гараж прибудований, вони купили той гараж скоріше, а зараз, в даний момент, оце є їхня ділянка і є ота огорожа. І тут, якщо там ви дивилися фотографії, тут проходить огорожа.
Ще одне запитання. Заміна вікон, я так розумію, що... Заміна вікон, я перепрошую, пані Наталія, заміна вікон буде обов'язково, вони будуть виконані по аналогу до існуючої, і буде дерев'яний склопакет. Дякую. Ще в мене питання. Цей один каже, ну це дисгармонійна забудова в охоронній зоні пам'ятки, так? Так. Підлягає знос. Ну, не знаю, вони планують, так само говорили, що вони планують їх зносити. Або гармонізацію, Ну, не, в даний момент я про це не можу сказати, бо мене тільки цікавила одна споруда, тобто сам палацик, вілла, а за цей гараж я вам нічого не можу сказати, то може скоріше всього сказати замовник. Тоді гараж, або він може бути зблокований, або ну, протипожежний розрив. Ну, не я вам сказала, що я не знаю. Це питання до замовника. Пані Садкова ще мала питання. Ну, що будівлі поруч сильно дезгармоніюють вже з тою віллою. І, ну, я насправді дуже рада, що її все ж таки вдається ніби зберегти. Але якось треба буде тепер поженити це все середовище. І мені здається, що дуже важливий, хороший проєкт саду, тому що вілла – це все ж таки завжди є сама вілла, але плюс сад. Зрозуміло, що це не задача для архітектора, задача для ландшафтного архітектора, тому я в зауваженнях допишу, що має бути людина, яка спеціалізується на ландшафті, і там вже треба буде якось відгороджуватися нетуями від наявної забудови, яка буде сильно дезгармоніювати. Тому там дуже складне завдання насправді для ландшафту. І я вам скажу одне, що на даний момент вони дали на приватизацію цієї земельної ділянки, яка є біля тої вілли. І думаю, що буде розроблений повністю геншафтне планування з тої діляночки. А на даний момент, де був сад, який належав, той весь сад забудували. Нас ніхто не звертає на то увагу, чи там можна будувати, чи ні. Ну, саме основне, будують. І в 10-му році забудували семиповерховий будинок, трьохповерховий з одної сторони і трьохповерховий з другої сторони. А це все належало до вілли, саду. Дякую. Пан Олег Горохівський. Скажіть, будь ласка, ще раз уточніть, наявний гараж, це один каже, воно входить в цю земельну ділянку, що він знаходиться за межами. Чому я це питаю? Тому що може замінкуватися протипожежній відстані в межах однієї ділянки. Якщо воно входить за межами, то питання... Воно входить за межами тої ділянки. Входить чи за межами? За межами. Ділянки. За межами, так. Відповідно, мали б бути дотримані протипожежній відстані. Ну, це я, вибачте за слово, заради гаража я особі віллу не можна демонтувати. Скоріше всього, демонтувати гараж. Але він є одноповерховий з плоским дахом. Якщо власник один мав би він задекларувати його подальше бачення щодо використання того гаража, як споруду, яка буде реконструйовуватися, чи буде використовуватися в такому вигляді, чи буде взагалі зноситися. Якщо ви говорите, що власник той самий, відповідним чином мав би він десь свою позицію висловити вже. Ну, попередньо було... Для того, щоб видати містобудівні умови, потрібна відповідність пожежним нормам. Тобто, якщо річ буде задекларована, що він збирається це знести, якщо один власник, це одне. Якщо ні, тоді ми маємо враховувати якось цю, розуміти, ситуацію. Ну, але скажіть, будь ласка, от таке питання в мене. Як я можу врахувати ту ситуацію? Я можу намалювати, що гараж зноситься, але чи той власник знесе гараж? Ну... Гараж є набагато нижчий від тої споруди, і він має плоский дах. На тому гаражі є зроблена тераса. Ну, шкода, що я не маю фотографій на той гараж. Ну, просто-напросто я навіть не можу подумати і щось сказати за це. Ви зрозумієте, щоб не виникла завтра ситуація, коли той гараж комусь продасться, інший власник скаже, я маю своє бачення, реконструювати гараж, підняти, там, добудувати зверху щось. В межах фундаментів, але він же тут стоїть, розумієте? Ну тоді що, залишаємо ми заради гаража, залишаємо палацик і нічого з ним не робимо? Ні. Поспілкуйтеся. Нехай падає. Нехай власник скаже розуміння своє бачення подальше використання цієї ділянки. Будь ласка, Ярослав Рибальський. У мене таке життєве запитання. Чи там ви думали про маломобільних людей? Як люди будуть старість доживати? Дякую.
Ну, на даний момент я не могла подумати, бо тому що то є молода сім'я. А як вони далі старості будуть доживати, ну то я не знаю. Скажіть, будь ласка, цей будинок куплений за аукціону? Не знаю. Це питання до квартиру, знаю, на верхньому поверсі він викупив мешканців, а внизу не знаю, чи він за аукціону купляв, чи ні. Мене то не цікавило, і я не питалася. Мені це скоріше всього за аукціону, тому що це було міське приміщення. Вони, напевно, купили. Там було в рівні першого поверху жеківських приміщення. Жек був. То скоріше всього, що це куплене приміщення з аукціону. Будь ласка, пані Наталія Зінчук. Ну, і далі в мене запитання про земельні ділянці, тому що два входи виходять на територію спільного користування, і я так розумію, що, напевно, мав би бути присутній замовник, тому що є дуже багато питань до проєктанта. Гараж є власності, не є, на якій він віддалі, він конфліктний до семиповерхового будинку. Але питання в мене про той шматочок ділянки, який з південного боку, між гаражем трикутничок і одним із сходів, він огороджений, там видно, кому вона належить, ця земельна ділянка. Оця земельна ділянка, оця, що огороджена, ну, в даний момент вона нікому не належить. Огороджена, вона є огорожена, але вона на даний момент нікому не належить. Я думаю, що замовник нам був би дуже доречний, якби він був і дав все роз'яснення. Ну, Дякую. Замовника немає. Дякую. Але я просто хотів, але ж ми розглядаємо це, в принципі, ну, як, не знаю, реставрація, і ми так сконцентрувалися на цьому гаражі. Цей гараж вже зараз існує, і будівля зараз існує. І, як на мене, там не збільшується рівень невідповідності від того, що будівлю відреставрують. Я розумію, якби такі питання виникли, коли ну, нове будівництво йде, чи якась реконструкція з розширенням, а тут, в принципі, ситуація є сформована, і вона такою ж лишиться по факту. Ну, тут нічого не міняється, взагалі нічого не міняється. Лишається все існуюче на даний момент. І воно було існуюче, і далі існуюче. Реставруються фасади, дахи, ну, сходові клітки. Ну, приводиться до нормального порядку. Ну, але в мене є питання дійсно по цьому, що ви сказали, нас всіх. От будинок падає зараз, проєкт реставрації є добре, можна робити. Що робити з цим гаражем? Власник відмовиться його зносити, скаже, я його купив, чи я його мав, це моя власність, в мене є технічний паспорт, а він там не відповідає пожежним нормам. Що тоді? Ну, ми маємо йому не видати містобудівні умови і обмеження, поки він не скаже, що я цей гараж знесу? Ну, питання відкрите, ну. Це питання не стільки до нас, Лілія Сергіївна, скільки питання до наших норм, законів і так далі, і тих інструментів, які в нас є в руках. Добре, але от зараз ми розглядаємо тільки будинок. По будинку все окей. Чи ми повинні зараз цей гараж, а якби це не його? То ми повинні все. Як в кварталі будується, немає пожежного розриву, і ми не можемо забезпечити цього. Ясно, то ми не можемо зробити реставрацію пам'ятки через те, що ми не знаємо, що робити з гаражем. Як в такому випадку буде? Ми просто були щасливі. Лілія Сергіївна, а чому? Видаються містобудівні умови та обмеження, але в них припускається, що привести відповідність споруди, які їм належать, і все. Яким чином привести у відповідність? Ну, от я так думаю, що тоді відповідне... Скоротити ті відстані в майбутньому і так далі. Тут не проти того, щоб реставрувати, якраз дуже добре, все в відповідності зроблено, але є такий момент, і не вказати на нього, це, напевно, невірно буде. Вказати, але треба сказати йому також шлях. От зараз замовника нема, а йому треба вказати який шлях. От він має тих паспорт на цю нежитлову споруду, яка гараж. Ну так, це проблема. Ну що він має зробити? Маєте паспорт, купив метри квадрат. Добре, Лілія Сергіївна. Ну, є пам'ятка, це не тільки будівля, це і територія, і охоронна зона пам'ятки. То вже вам тільки що на це відповіли, що на території охоронній зоні збудували 9-поверхівки і всі ці будинки, які на тій території. Не загострювати на тому, а той гараж, то є дезгармонійна забудова, яку необхідно знести.
Добре, семиповерховий будинок, який забудований на тій ділянці, його також потрібно знести? Трьохповерховий будинок, який забудований на тій ділянці, його також потрібно знести? Дивіться, давайте не переходимо. Зараз йде чиста реставрація фасаду. Якщо ми будемо зараз так наполягати на тому гаражі, ну за той час наша пам'ятка впаде. Пані Галино, ніхто не наполягає на гаражі. Знайдемо, яким чином це найкоректніше прописати, щоб задовольнити і одні, і інші норми, і ще реставрувати будинок, розумієте? Для цього ми тут і є, щоб придумати це рішення, але насправді ми зараз не обговорюємо семиповерховий будинок, ми обговорюємо інший будинок. Те, як вони, він в 12-му, чи в 10-му, чи в 5-му році видавався, це інша справа. Зараз у нас це питання, ми маємо діяти правильно, виходячи з наших умов. Тому я і кажу, що тому і винесено ці такі рішення на міськвиконавчу раду, тому що ми працюємо у Львові в складних умовах, де кожен раз є якісь моменти. І я дуже вдячний членам міської ради, які на них вказують і правильно так, управляють проекти і процес. Добре, якщо ще є питання, будь ласка, пан Юрій Плюцюк. В мене є не питання, доброго дня всім, не стільки питання, скільки я паралельно тут до дискусії відкрив публічну кадастрову карту. Значить, під самим будинком немає сформованої земельної ділянки. І так, наскільки мені масштаб дозволяє побачити на публічній кадастровій карті, під цим гаражем є земельна ділянка площею 0,11 тисячних гектара, яка є у комунальній власності. Тому мені цікаво би було побачити документи на це, на цю нерухомість. Ми зараз обговорюємо цей гараж, не маючи 100% поняття, кому він належить. Я просто хотів от констатувати цей факт, який я зараз побачив. Добре, дякую. Цікаво. Ну, це те, що я казала. Дуже би був доречний замовник цього. І, можливо, дав би відповіді на всі питання, і ми би не дискутували взагалі. Добре, дякую. Пропоную по цьому питанню голосувати, і тоді переходимо до наступного питання. Питання третє. Розгляд місцевого розрахунку будівництва багатоквартирного житлового будинку збудованими приміщеннями комерційного призначення та підземним паркінгом на вулиці Розточчя, 23А у місті Львові. Розробник Столяров, доповідач Юрій Столяров. Видно екран? Видно вас. Так, секундочку. Дуже яскравий екран, не видно. Ну, що мені пише, що не вдалося зупинити попередню демонстрацію екрану чомусь. Зараз. Спробуйте ще раз. Ще раз спробую, так. Та що ж таке? Поки що зараз так. Не можу, в мене щось помилку вибиває. Не видно, ні? Немає, не видно. А хіба я спробую перезагрузитися, може тоді якесь інше питання, а я перезавантажу Zoom, тому що... І то є гранти, то є по цьому, по Василю... Зараз, секундочку, місць парада. Я сам вишу. Добре. Тобто вишивано. Поясню потім. Так, давайте тоді переходимо до четвертого питання. Розгляд місцевого розрахунку будівництва багатоквартирного житлового будинку вдоманим приміщенням призначення на вулиці Китайській у місті Львові, номер 123 на генплані, доповідач Панькович. Нова оселя. Я, чути мене? Так, чути. Отже, відкриваю презентацію.
Є, так? Отже, презентація житлового кварталу на вулиці Китайській. Дана вулиця розташовується в Майорівці, в районі вулиці Пасічної. Зараз ну, щось в мене не переключається чомусь. Ступно, так? О, є, так, дякую. Ми маємо досить розвинутий райончик з інфраструктурою, з усіма можливими школами, садиками, зупинками громадського транспорту. Поруч є в нас парк, погулянка та такі інші функції. Дана земельна наша ділянка знаходиться в зоні Ж5, це зона змішаної поверховості від 4 до 9 поверхів. На даному фото знизу ви можете отут бачити, що вона знаходиться в зеленій такій зоні. Але коли ми туди виїхали і дивилися, то ви знайшли там багато сміття. Там є кущі, дерева такі фруктові, гнецінні, невисокі, горіх якісь там, ну щось там такого плану. Тобто ця ділянка раніше використовувалася під дачі, а зараз вона є така вільна і захаращена. До ділянки під'їзду немає наразі, але він у нас проєктований в межах червоних ліній. І ми хочемо здійснити цей проїзд з Пасічної за рахунок фірми. Спочатку ми хочемо зробити оцей проїзд, а потім вже зайти і почати будівництво. Таке в планах. Наступне, ми бачимо, що ділянка знаходиться на стрімкому рельєфі, перепад висот до 30 метрів. І ми вирішили забудову понизити лінію нашої забудови відносно нашого схилу. Таким чином ми сформували змішану забудову, маємо 4 поверхи, 6, 8 і 9 поверхів. І ми лінію забудови пристосували до нашого схилу, до рельєфу. Це дало нам змогу розкрити типу, візуально наш типу, комплекс до природнього середовища. І ми застосовуємо тераси для того, щоб людям з квартир був такий гарний типу, вигляд. На нашій ділянці ми запроєктували 9 секцій, і оскільки в нас великий перепад висот, ми спускаємо дорогу серпантином, максимально використовуючи наш рельєф, і з ухилом допустимим 8%. Таким чином ми можемо під'їхати до кожної секції, заїхати в паркінги та інші функції. Далі ми можемо ознайомитися степами. Ми маємо площу ділянки 1,5 гектара, площа забудови 5 тисяч метрів, відсоток забудови 33%, поверховість від 4 до 9 і середня поверховість 7 у нас вийшла поверхів. Загальна кількість квартир 380, і оскільки будинок знаходиться в периферійній зоні міста Львова, то ми використали коефіцієнт 0,5 і забезпечили більшу половину квартир паркомісцями. І в нас вийшло 190 паркомісць. Ну і тут ще є в нас площа громадських приміщень, яка складає 2000 метрів, а загальна площа квартир 21 тисяча метрів. У наступній схемі ви можете бачити зелені зони. Звичайно, що розташовуємо багато дитячих спортивних майданчиків, зон для дорослого відпочинку. Хочемо максимально використати наш схил і рельєф
і будемо спускатися з верхньої лісточки в нижню, і таким чином можемо спуститися в яр. Це забезпечить доступ навіть інших сусідніх будинків, що вони зможуть також там типу, бути на цій нашій зеленій такій типу, зоні. Наступна в нас схема рухів. Тут ми бачимо шляхи пішоходів, автотранспорту, машина для машин пожежних. Ми старалися знімати так людей з кожного боку, щоб був доступ. І в нас є будинки до 9 там поверхів, які мають 8, 5, 6, 8, і ми можемо знімати людей з одного боку, з поздовжнього типу, фасаду, де є вихід з сходової клітки. Також в нас є наступна схема, яка нам показує наповнення кварталу. Ми тут бачимо житлову функцію голубеньким, громадську функцію, яка буде в перших типу поверхах, і в нижніх поверхах в нас в стилобатній частині напівпідземні будуть парковки знаходитися. Наступне ми інсоляцію бачимо. Інсоляція у нас розроблена так, що в нас є пагорб південний, і ми забезпечуємо кожен там будинок з кожної сторони по 3-4 там години сонечка. Бачите, що всі фасади гарно освітлюються, не створюють собі ніяких тіней, і ми по інсоляції дуже добре проходимо. Наступне в нас плани поверхові. Перепрошую. І ми можемо сказати в двох словах, що в нас сходові там клітки з ліфтами всюди. І маємо якісь референси стосовно зовнішнього вигляду, як ми це бачимо. Ми це бачимо прості фасади, мінімалізм, білий якийсь колір, світло-сірий, з темно-сірим в контрасті. Це буде добре виглядати на фоні зелені і підкреслюватиме навколо середовище. Також ми хочемо запропонувати балкони і відкриті такі типу тераси, щоб люди могли краще споглядати з квартир своїх, великі вікна до підлоги панорамні, і також на вибір мешканців у нас будуть балкони засклені. І тут ми маємо таку загальну типу концепцію території, благоустрою, як ми там хочемо зробити зони для відпочинку населення, там типу різного. Бачимо перголи для того, щоб можна було наш південний оцей пагорб типу захистити від такого сильного досить сонця. Ну і в принципі все. Маємо ще, можемо показати зараз, як воно виглядає все в моделі замість макету. Видно вам? Не видно нічого. Зараз. Відкривається. Зараз хвилиночку. Може, ми вже можемо деяке обговорення? Можете, так, можете ставити. Так, будь ласка. Поки воно відкривається. Якщо можна, я звернув увагу на конфігурацію власне цього проїзду, який чином спускається. На мою думку, він дещо, ну ніби як перешкоджає сформувати дворову структуру. Тобто, очевидно, що тут будинки радше дисперсно розташовані, але мені здається, що дещо переконфігурувавши цей проїзд, є можливість звільнити більше території і принаймні по кілька житлових будинків згрупувати в такі житлові групи, кожна з яких матиме фактично частину дворову як своє достатньо чітко окреслене забудовою і цим проїздом подвір'я. Тобто, як на мене, якщо це можливо, я би рекомендував власне той проїзд, який йде зараз паралельно першої, третьої секції, розташувати більш діагонально, завести його поміж
четверту і восьму секцію, і тоді, можливо, вже під низом, під дев'ятою і сьомою секцією, якщо є така можливість, чи зрештою поміж восьмою і дев'ятою секцією, і туди до сьомої секції його заводити. Тобто звільнити від проїзду по можливості ділянку між п'ятою, шостою і восьмою секцією, і між другою, третьою і четвертою секцією. Як на мене, це б суттєво покращило якість житлового середовища проєктованого там житлового комплексу чи житлової групи. Також мене трохи насторожило те питання, що спортивні майданчики і інші майданчики, я так розумію, чомусь досить довільно розташовані вже за межею ділянки опрацювання. Це стосується, зокрема, дитячих майданчиків, які позначені помаранчевим. Принаймні, мені так виглядає, що вони частково опиняються за межею тих земельних ділянок, які окреслені на схемі генерального плану. І також мають застереження стосовно розташування секцій 5, 6 і 7. Тобто, якщо є намір вирішувати їх подібно до секцій там 4, 8, 9, які є показані, то насправді під'їзд спецтехніки, наскільки мені відомо, потрібен не лише до сходової клітки, але й так само до іншого другого шляху евакуації, яким будуть власне пожежні майданчики на балконах. Якщо ви плануєте розташовувати квартири як східного, так і західного боку, то розташовуючи ці власне будинки впритул до межі земельної ділянки, це може стати певною проблемою вам у ваших намірах. Розуміємо, три коментарі. Ну, дивіться, стосовно, давайте почнемо з першого, давайте з вулиці, з дороги. Дорога виконана з ухилом 8 градусів, і ми її вже по-іншому розвернути не зможемо. Ми там пробували всякі різні способи, типу закрутити її, там розкрутити. Це спосіб... Можемо включити генплан. Генплан включити? Ну, тож, якщо ви коментуєте, то краще говорити на генплані. Ось так, генплан. Тобто, по-іншому, ми її не змогли типу, зробити ніяк. Це є дуже великий схил. 30 метрів між верхньою тою точкою, яка є ось тут зліва, і оцією знизу. По-іншому ми зробити не можемо. Майданчики в нас розташовані в межах наших ділянок. Єдине, що ми використали, ось тут бачите, типу яр є, великий такий типу яр. Ну, ніхто ніяк його там використати не зможе, типу по-іншому, але коли там діти будуть гратися, нічого страшного з тим яром не буде. Ми ж там, типу, не будемо робити там ніякої, типу, забудови чи там ще щось, а просто собі люди будуть мати таку, ну, типу, зону свою зелену. Тому я вважаю, що це має такий зміст. Можна запитати, от ви кажете про ділянки, а у вас тут є такі розриви між ділянками? Як ви на них працюєте? Ділянки у нас з проїздами йдуть, і ми їх старалися не... Ви ставите секцію, там де дві ділянки, між ними пусте місце. Так. Тут... Ви говорите про яку зараз секцію? Ну, наприклад, друга секція. Друга секція. Ми пропонуємо там в тій секції зробити в межах цоколю першого і другого там рівнів велику таку, ну, типу дирку, можна сказати. Це буде великий такий... Так не може бути. Так не може бути. Можна коментар на цю тему? Це такий великий у нас там прохід, і там будуть сходи. Люди зможуть собі вийти з території, з дороги, зможуть вийти туди вгору. Будь ласка, Андрій Біляєв. Наскільки я знаю, це абсолютно не є проблемою переконфігурувати ділянки, якщо поруч є міська земля, з тим, щоб зі збереженням площі ділянки змінити її межі. Принаймні, таку процедуру мої там клієнти проходили вже кілька разів. Тобто площа ділянки залишається без змін, але її конфігурація коригується для того, щоб оці, власне, місця, які заважають комплексно розвивати територію, зліквідувати. То це питання більше до земельників, але мені здається, що щоб мати абсолютний спокій, цим шляхом варто піти. Угу, зрозуміло.
Дозвольте. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви так і не відповіли на останнє запитання стосовно мого попередника, стосовно можливості під'їзду спецтехніки до секції, зокрема, 9 секція, 5, 6, 7. Під'їзд в паркінг не може вважатися повздовжнім проїздом до житлового будинку. Зрозумійте правильно, порожній автомобіль має ставати на рівну ділянку з максимальним кутом ухилу 6 градусів. Тут ми бачимо дороги заїзди в паркінги, інших поїздів я їх просто не бачу. Прокоментуйте, будь ласка, яким чином можна до кожного будинку до повздовжної сторони, як ви про це говорили. Покажіть, будь ласка, яким чином можна поставити машину пожежну. Дивіться, ось тут на цій схемі відмічено сині. Ось бачите, синіми такими лініями. Згідно ДБНу такого ж з 19-го року, в нас є такий пункт, що до будинків меншої поверховості, ніж 9 поверхів, проїзди можна влаштовувати з однієї сторони, з повздовжньої сторони. І ми оцим типу пунктом ДБНу скористалися. І в цю сторону ми вивели сходові. Покажіть, будь ласка, проїзд. Ви зрозумієте правильно, проїзд – це відстань 5-7 метрів від житлового будинку, має бути дорожнє полотно. Полотно шириною не менше 3,5 метри. Так, я зрозуміла запитання. Так, покажіть, бачите, лінія від сторони оцього фасаду, тут є метрів 10. І отут в нас є 8 і 9 секція, ось є теж та сама лінія, тут є метрів 7 в нас. Тобто в нас тут все є, тут машина їхати зможе. А що таке, що це за синя лінія? Покажіть проїзд звичайний, ну як визначить, тому що за сьогоднішній день це пунктирна лінія, яка буде в перспективі якимось чимось замощена. Значить, будь ласка, визначіть, це буде якесь подвійне покриття, яке витримує навантаження. Це буде якийсь майданчик. Зрозумійте правильно. Буде. Зараз спроектувати це. Я перепрошую. Ми можемо там використати таке тверде типу покриття з гео якоїсь решітки з бетонної для того, щоб ця машина змогла там їхати. Тут у нас є схема. Це не є ще те, що буде проект. Кінцевому. Це є в нас схема, схема руху. А далі в проєкті ми будемо вказувати, що це є спеціальне там типу замощення з бетону. Будь ласка, пані Зінчук. Дуже дякую. Дуже добре знаю ту ділянку, прожила в тому районі більше 20 років. І з дітьми мала щастя там гуляти. Неймовірно крутий схил. Тому відповідь даю пану Олегу. Ніякого проїзду такого по синій лінії там в природі існувати не може, бо щойно нам ГАП сказала, ухил дуже стрімкий і для того роблять серпантин. Жодна техніка по тій лінії не спуститься. Очевидно, були повинні би бути влаштовані такі майданчики, які би мали такий розворот і доступ до всього фронту і з одного боку, і з другого будинку, тому що я уважно дивилась на планування. І в нас є квартири, які мають вихід тільки на іншу сторону, а не на цю сторону, де ви собі умовно передбачаєте доступ пожежної машини. Це одне. Але моє запитання радше трошечки іншого стосується. Направду, дійсно, ту дорогу можна пробувати розкручувати для того, щоб влаштувати зони для мешканців будинків. Тому що те, що у вас там намальовано, воно випадково, майданчики. І, зокрема, от мене так само турбує майданчик, який ви показали на Яру. Яри не випадкові. Це вода сформувала собі шляхи. І оцей важкий, тяжкий ухил, вона тудою і спускається чи в великі опади, чи не в дуже сильні. І коли намальовані там майданчики, так випадково, в мене викликає сумнів, що він зможе там функціонувати, тому що перепад висот на тому Яру так само досить стрімкий. Це два. І третє запитання. Як каналізування стоків? Ну, скажімо, мене турбує, як в цих будинках буде передбачатися? Я розумію, що це, можливо, радше детального плану. Мало би бути питання, так. Ми на попередніх містобудівельних радах говорили, що ми чомусь завжди випускаємо питання інженерії. Чи була така інформація в детальному плані, чи в попередньому, і як взагалі от з тим водовідведенням планується ситуація, бо вона серйозно впливає на ерозію цього пагорба. Дякую за питання вам. Отже, стосовно стоків,
ми можемо сказати, що ми пропонуємо зробити насосну станцію внизу нашої території, тобто з всіх з будинків, з під'їздів ми будемо збирати все внизу, і насосною станцією все викачуватиметься вгору до підключення на пасічну. Стосовно рельєфу, там справді такі дуже вирізані типу, ґрунти з такими ярами, з балками такими. І це питання проекту і буде вирішуватися на наступних стадіях, типу вертикалкою, де можна це все буде якось там вирішити. Зробити типу лотки і цю воду всю спускати в яр вниз. Ну, питання не деталізації, а взагалі принципової схеми. І проїзди вздовж будинків ви не дали відповідь. Ну, ми керувалися стосовно цих типу проїздів в ДБНі. Оте, що було сказано, що можна цей проїзд зробити з однієї сторони, тому ми це типу використали. Якщо пані Наталю, ви самі себе заперечуєте. Ви сказали, що проїзд дуже стрімкий, ухил, для того є серпантин. Як техніка спуститься? Ви самі себе заперечуєте? Техніка, вона спуститися, вона може спуститися по оцій дорозі нашій, а потім зупинитися в тому місці, де їй буде типу необхідно біля сторони фасаду і цих людей типу знімати. Але в разі такого, якщо нам треба буде зробити і проїзд з другого боку, можна теж якісь робити рішення. Ми, наприклад, можемо з сторони іншого фасаду, де секція 5-6-7, зробити ґрунт насипний так, щоб з того боку теж якась могла заїхати типу машина. Я от таких якихось... Пане Антон, якщо можна ще запитання, бо вже... Будь ласка, так. Дивіться, у продовження того, що говорила пані Наталя, хочу підкреслити, що на такому складному рельєфі треба мати розуміння, що окрім... Якщо можна, верніть, будь ласка, ще раз на генплан. На такому складному рельєфі треба мати розуміння, як підуть підпорні стіни. Система підпорних стін нам дасть абсолютно чіткі обмеження по користуванню кожними фрагментами земельної ділянки, де в нас будуть дитячі майданчики, де в нас будуть якісь, можливо, спортивні. Тобто я тут не до кінця розумію, як потім з тими підпорними стінами тут будуть функціонувати пішоходи, хоча вважаю, що тут і для них не все так ідеально зроблено, тому що, наприклад, між секцією 05 і 08 ми чомусь пішохода пускаємо по великому колу по дузі, в той час, коли можна зробити між 8-ю і 5-ю по діагоналі і перейти коротшим шляхом там виходити. Ну, це вже питання робочої документації. Найбільше, що мене тут дивує, ширина проїжджої частини на горі, вона є ширина проїжджої частини внизу, за рахунок чого іде всихання ширини проїжджої частини, як там ті автомобілі будуть проїжджати потім по тих масштабах, які я зараз бачу. Це друге питання. Я, наскільки знаю, зараз заборонено паркування автомобілів, відкрите паркування автомобілів. Те, що я вас бачив на макеті під будинками, чому не використати ті самі рельєфи? І останнє запитання у продовження того, що сказала знову ж таки пані Наталя. Ну, ще якщо ми будемо збирати і відводити поверхневі води, важко собі уявляю, як ви будете їх відкачувати при повенях, але яка система тут каналізування? Якщо будемо говорити, що ви ставите десь насос, то я просив би його десь тут поставити і показати його охоронну зону. Звідки воно піде, як буде воно захоплюватися, і взагалі це ціла складна інженерна споруда на цьому ухилі. Ну, так, я з вами згідна, треба робити це. Це в проєкті. Далі на наступних типу стадіях. Зараз на такій стадії схеми тут все це вказати було типу неможливо. І ми розумієте, просто є охоронна зона, яка на розташування того самого житла буде впливати. Ну це мусить бути. Це на цій стадії. Якраз це є ті стадії, де повинні бачити ми всі вихідні дані, обмежені охоронні зони. Мали думку зробити цю станцію насосну, отут, де є секція номер 7, ось тут її десь можна буде ставити, або ставити вже ще нижче, де секції 9. Тут у нас є також відстань. Тут буде відстань від станції до будинку метрів 20 точно.
Тобто ми це зробити зможемо, тим більше вона не займає аж так багато місця, і ми зможемо її тут розташувати. Яке було ще запитання? Я попросив би між секцією 5 і 8 показати, за рахунок чого і як переходить зменшення ширини проїзду в такий вузький проїзд донизу. Як там автомобілі будуть роз'їжджатися? Чи там є, може, кишеньки, хтось когось там пропускати буде? Ви ж бачите, це як анатомія людського організму, від грубої кишки до тонкої. Ну, от в чому тут суть? Я особливо останнє біля 09-ї секції, біля повороту, як там будуть роз'їжджатися автомобілі з тою роздільною полосою? В нас ширина проїзду становить на початку руху 6 метрів, а в кінці руху вона звужується до 4 метрів. Чому ми її звузили? Тому що в нас на початку є більше руху, типу транспорту, який буде заїжджати в паркінги. А спускаючись вниз, отам, де вже секція 8 і 9, там є вже машин набагато, типу, менше. Вони заїжджають тільки в секцію 9, 8 і 4. А на початку нам дивіться. Зараз буде обговорення. Я прошу просто дати чітку відповідь. Ми завжди, як члени міської ради, розглядаємо питання якихось складних ситуацій. Маємо складну ситуацію, коли одночасно повинна приїхати, від'їхати. Швидка допомога, пожежні машини, технологічний транспорт і так далі. Справа не в тому, як там мешканці будуть один з одним роз'їжджатися по бордюрах, а як буде роз'їжджатися тут технологічний транспорт до 9-ї секції. Ми хочемо запропонувати біля 9-ї секції, там знизу, зробити розворотний майданчик, який буде мати велику відстань, 12 метрів, і там зможе вся техніка спуститися донизу і розвернутися. Добре, дякую. Дозвольте мені проговорювати, хто має виступи, будь ласка. Дозвольте мені прокоментувати. Будь ласка. Дивіться, на наступних стадіях проектування прошу врахувати, що на таких кривих малого радіусу до необхідної ширини мінімум 5,5 метрів для двостороннього проїзду треба додати ще уширення. Це уширення по 0,7 метра на кожну смугу. Тобто загальна ширина 6,9 метра, незалежно чи то наверху, чи то внизу. У вас таке враження, що внизу там менше 3,5 метрів. Тобто ви мусите це обов'язково дотриматися, тобто 6,9 метра практично по всій ширині, і враховуючи, що там будуть підпірні стінки і роз'їзд там з заїздом на бордюри буде неможливий, тобто це суттєво вплине на ваш генеральний план. Прошу це врахувати. Добре, дякую. Ми це все врахуємо. І хочу вам ще сказати... виступи, будь ласка. Хлопці в нас всі знаходяться в стилобатних таких і парковки для мешканців, і парковки гостей. Пані Наталі, якщо можна, давайте ми вже, у нас просто дуже багато часу, ви зрозуміли, давайте виступи, щоб ви собі могли врахувати це. Петро Іванович Крупа якраз підійшов і сказати, що там приватно. Ну, я хочу наголосити на одному. Справа в тому, що ми сьогодні розглядаємо вже земельну ділянку, яка готова до будівництва. Петро Іванович, якщо можна ближче до мікрофону. Не чути? Не чути? Так, тепер добре. Не чути? Значить, в тому, що для того, щоб цю земельну ділянку можна було почати освоювати, треба зробити підготовчі роботи, які ми передбачали в детальному плані території. Два роки тому назад був розроблений детальний план території. Для комплексного освоєння цієї території, тому що попасти на цю земельну ділянку можна тільки, якщо збудувати під'їзд з вулиці Пасічної, окремий під'їзд. Внизу. Нижче дитячого садочка. Тому що зараз доступ на земельну ділянку цю є тільки з вулиці Китайської через внутрішній внутріквартальний проїзд. Якщо не побудувати цю дорогу, яка була передбачена детальним планом території, то може скластися ситуація, яка склалася на підгостку.
мешканці просто заблокують той під'їзд. І вся будівельна техніка, і так далі, яка сюди повинна попасти, вона мусить спочатку попасти, значить, через житловий квартал. Іншого шляху немає. І друге питання – це інженерне забезпечення цієї ділянки. Те, що пан Ігор піднімав питання, а як же ж каналізування цієї території? І це було передбачено детальним планом теж, тому що тут передбачалася каналізаційна перекачувальна станція, для того, щоб можна було стоки перекачувати напірним колектором на вулицю Пасічну. Це все в детальному плані було передбачено, але детальний план території на сьогоднішній день не є затверджений. Через те виникає питання, а як же ж буде будуватися орфіні, як будуть будуватися каналізація, напірна і так далі, коли немає затвердженого детального плану території. Хто це буде робити і як це буде робити? Значить, поки не буде це питання вирішено, хто буде будувати під'їзд, окремий під'їзд до кварталу, хто буде, яким чином буде відводитися земельні ділянки під цей від під'їзд, як буде відводитися земельні ділянки під каналізаційну станцію і колектор каналізаційний для того, щоб підкачувати через паркову зону, іншого шляху немає. Говорити про можливість забудови цієї земельної ділянки я не бачу на сьогоднішній день. Бо ми вже говоримо про деталі, а такі речі ми опустили. Я властиво хотіла додати, абсолютно погоджуюсь з пана Петро, тому що ділянка показана не в контексті і не видно під'їзду з Пасічної на Китайську і з того внутрішнього кварталу, як ми потрапляємо сюди. Якщо би було це подано все в контексті, всі би побачили це вузьке місце. Це неймовірно конфліктна ситуація, бо там дуже близько будинки знаходяться. Ну, на жаль, це вам треба його достатньо приблизити, щоб було видно ці будинки. І на тій ситуаційній схемі добре видно, що ми буквально по під'їзд, попри майданчики для мешканців, це єдиний під'їзд. Так. Можна, шановні члени містобудівної ради, тут замовник Назар Бербека, я прокоментую питання під'їзду. Перше, перед тим, як починати проєктування і розробку цього проекту, ми виїжджали з департаментом архітектури, заступником міського голови і вирішували питання під'їзного шляху на цю ділянку. У нас є єдина позиція, що перед поданням документів на містобудівні умови і обмеження ми отримуємо дозвіл управління архітектури на проєктування та будівництво вказаного відрізку дороги. Станом на сьогодні всі документи на цей відрізок дороги подані в архітектуру і готується рішення про архітектурно-планувальний висновок. Ми вже маємо підтверджені от схема розмежування землі міста, землі дитячого садка і землі паливної, яка є поруч. Тобто жодних проїзду техніки через двори мешканців відбуватися не планується. Стосовно того, за чий кошт це буде реалізовано за кошт інвестора, за наш кошт, що ми робили неодноразово і в тяжких схилах, і на вулиці Малоголосківській ми здійснювали будівництво дороги. Тому перед початком, в принципі, ведення будівельних робіт ми хочемо виконати цей відрізок дороги. Плануємо виконати його в бетонній основі, далі дати можливість руху техніки і після завершення будівництва замостити його бруківкою. Тобто це ми чітко розуміємо і абсолютно бажання напускати техніку через двори ми не маємо і не збираємося цього робити. Документи станом на сьогодні є в архітектурі на погодженні. Тому ми отримуємо позитивний висновок і лише після цього подамо на містобудівні умови і обмеження. Це питання буде в принципі знято. Дякую. Можна? Коментар? Дякую. Чи є ще в когось виступи, будь ласка? Пані. Можна? Шановні члени ради, я би хотіла звернути увагу тільки на одну деталь. 380 квартир планується будувати, це означає 380 автомобілів.
ці всі автомобілі поїдуть до центру вулиці Личаківської. Нам треба якось обмежити все-таки будівництво багатоповерхове, поки ми не маємо іншої дороги спуску до центру, ніж на Личаківська, яка вже і так стоїть в корках. Можливо, такий крутий схил треба забудовувати, але, напевне, варто обмежити кількість квартир, які там будуть. І наступні ділянки, які там також. Дякую. Я ще хотів додати. Ну, моя позиція з Петром Івановичем, що, в принципі, ну, це проєктований під'їзд до цієї ділянки, його би треба було вирішувати, ну, скажімо так, не після містобудівної ради, а до містобудівної ради. І законний шлях – це детальний план, в першу чергу. Ну і друге, що шкода, що подано воно так, ну, якось взагалі без прив'язки до контексту оточуючої забудови і, зокрема, без макету. Це насправді є не якийсь окремий будиночок, не вставка, це цілий квартал. І тут так от виокремити це, тільки розглядати в межах своєї ділянки, без макету, об'єкт на такому рельєфі, об'єкт багатоповерховий, ну, я, наприклад, не можу для себе прийняти рішення. Тому детальний план. Є генплан території. По генплану території є проєктований проїзд. Ми розуміємо, що ми його хочемо виконати. Ми подали документи в архітектуру. Станом на сьогодні є воно в Максима Курка на розгляді. Ми все узгодили, зробили зйомку території, зробили на сьогодні, погодили зйомку в ДАІ цієї, в поліції цієї території. Ну, це є законний шлях будівництва цього відрізку дороги. Він не має обов'язково йти детальним планом. Він може йти іншими законними методами. Чому ми повинні приймати детальний план? Ми говоримо свідомо, що ми готові за свій кошт профінансувати це будівництво дороги. І йдемо законним шляхом. Ми сказали, що в нас є проговорено з містом, що перед тим, як ми будемо подавати на містобудівні умови обмеження, ми отримаємо позитивний висновок щодо будівництва цього шляху дороги. І ми самі наполягати хочемо, щоб нам було це включено в містобудівних умовах, побудувати цей під'їзд. Дякую. Я би дуже коротко хотів звернути ще питання. Є в червоних лініях продовження проїзду, власне, на північ від секції 01-02-03. У мене дуже важливо їх в комплексі опрацьовувати. Зокрема, мені не зрозуміло, чому входи приміщення громадського призначення наразі передбачені лише з південної сторони. Як на мене, там може сформуватися, власне, сфера громадського обслуговування, яка буде корисною не тільки проєктованому комплексу, але й забудові, яка прилягає на півночі до ділянки. Відповідно, як на мене, не можна, скажімо, обмежитися проїздом лише до того місця, де він завертає внутрішньоквартальну територію. Його потрібно опрацьовувати в комплексі і ув'язувати з власною мережею проїздів всередині тої житлової забудови, про яку існуючої забудови, там немає взагалі бойлерів. Вона в нашої межі, там ділянки на відстані метрів 10, може навіть більше. І там є великий схил. Тому ми всю громадську функцію ми розташовували з ділянки, тому що зайти з півночі буде неможливо. Ми там маємо перепад в межах 6 метрів, і ми звідти заходити не можемо. Вона виходить там за тобі тільки може бути. Наталя, дивіться, ну намальовано тут сірим кольором світлим продовження дороги, так, яку планується реалізувати за кошти інвесторів. Бачите, світлим кольором. До неї секції примикають. Власне, Андрій оце і мав на увазі громадську функцію. До цієї дороги будуть мати доступ ті мешканці, які там живуть. Там є квартал, там є подвір'я з цими житлом вище. Тобто для того, щоб ваш проєкт в тому числі був цікавий тим мешканцям, які по сусідству, тому що вони тут будуть мати певні сервіси. Це не тільки якби локально gated community, але так само і назовні. То можливо, це натякає на те, що ці верхні секції мали би мати більший відсоток громадської функції, можливо, на нижніх рівнях офіси, тоді комерцію з доступом з верхньої відмітки, з верхньої вулиці,
а тоді далі житло, якщо там ще є для цього поверхи. То я лише на це увагу. Будь ласка, пані Зінчук, ще хотіла коментар. Є швидше не коментар, а до вас, Антоне, запитання. Якщо є вже розроблений проект дороги, і він вже проходить погодження, чому вона не включена тут, і ми не бачимо цього під'їзду? Вони показують цей під'їзд. Він вирваний з контексту, немає оточуючого. Я погоджуюсь, так це не питання в тому, що воно погоджує, а те, які матеріали ми бачимо. Очевидно, краще показати ситуацію. Вона вирвана з контексту, абсолютно. Так, чи є ще коментарі, будь ласка? Є ще коментар, якщо дозволите. Я хочу наголосити на юридичному аспекті. Ми зараз розглядаємо забудови, як мінімум три житлових секції частково стоять на комунальній землі. Це, що вже було наголошено. І поки що я не знаю, не маю впевненості, що ці земельні ділянки стануть суміжними, а не сусідніми. І що абсолютно докорінно не зміниться схема забудови взагалі цих об'єднаних ділянок. Тому що ми бачимо, по-моєму, якщо зараз вернути генплан, там друга, шоста, восьма секція стоять практично частково на комунальній землі. Це не комунальна земельна ділянка, це земельна ділянка, яка знаходиться в користуванні приватних в ТЗОВ, яка володіє на праві власності цими земельними ділянками. Добре, призначення тоді цих земельних ділянок, я не бачу їхнього обмеження. Це комунальна земля, і вона може змінювати призначення. Я кажу, що це не комунальна земля, і неї не була. Вона є в користуванні цього ТЗОВ. Добре, а скажіть мені тоді на півночі, де межа цієї вузької земельної ділянки? Там, де має проходити ця от дорога від Пасічної. Я не бачу там межі земельної ділянки. Оцей проїзд, який ви зверху бачите сірим штриховкою, він частково входить в межі. Ні, дивіться, я думаю, тут неправильно всі зрозуміли те, що Юрій Антонович говорить. Іде мова про те, що ділянки між собою не стикаються. Що є вузьке місце, де ділянки між собою не сходяться, а на них кладуться секції. Тобто це є міська земля, розрив між двома ділянками. Це є міська земля. Міська земля. Міська земля, тобто... Міста, це користування на... І тут Андрій Біляєв правильно сказав, що треба відкоригувати межі, щоб вони сходилися, якби зберегти площу, можливо, там, де той проїзд, якраз ця ділянка вам не потрібна, умовно кажучи. Скоригувати межі так, щоб вони сходились між собою. Бо інакше не можна секцію поставити там, де вона на міську землю стає. Ми не здійснюємо забудови по цоколю, по перших поверхах. Це є не міська земля, це земля, яка знаходиться в нашому користуванні. Це наша земельна ділянка про призначення забудови. Це є пішохідні підходи до земельних ділянок, які колись слугували підходами до дачних кооперативів. Тому ми не переводили, бо сенсу переводити, робити такий великий об'єм роботи, переводити це під будівництво, ми не бачили. І тому ми не забудовували ці пішохідні проходи, а лишили можливість пішохідних доступів в майбутньому. І все. А оскільки земля в нашому користуванні, а не... Я можу заперечити. Давайте знову повернемося. Переді мною знову відкрита публічна кадастрова карта, це не є сформовані земельні ділянки, і вони не можуть входити в перелік ділянок, на які будуть видаватися містобудівні умови і обмеження. Тобто на цих землях не може бути жодних споруд. Це не є сформовані земельні ділянки. Тобто тут потрібно переглядати межі вашої приватної власності. І коли це буде, це вже запитання. Ми ж не кажемо, що вони мають право, вони не є сформовані. У нас є акт користування, але ми їх не забудовуємо. Ми жодну земельну ділянку не забудовуємо. Я вас не чую. Секція 02. Ми її робимо з проходом, з пішохідним і... Дивіться, є поняття прями забудови. В неї проєктуються всі поверхи, які є зверху, навіть навесні, навіть з аркою там і так далі. Є пляма забудови. Ця пляма лягає на цю ділянку. Це по
Тобто тут або відкоригувати ті речі, або з землею відкоригувати. Зрештою, у вас навіть фундаментна плита буде там. Окей, Ярослав Грубальський, будь ласка. Я все скажу з позиції маломобільних груп, скажімо, 8%, то, що було сказано доповідачем, для проїзду транспорту це можливо і ще більш-менш. Але якщо для маломобільних такий довгий, така довга ділянка, це є просто неможливо. Далі я бачу там купу сходів між терасами, між всякими тими майданчиками. Там немає сходів. Життя там буде некомфортно. Там немає сходів, в нас доступ, всі секції є по стилобатах, безперешкодний. Там жодних сходів в нас немає. Давайте я вам тут ще раз на цій схемі зближу і покажу. Ось дивіться, тут у нас жодних сходів немає. На візуалізації у вас там було гарно. Бачите, у нас тут сходів ніяких немає. Це все іде з телебатами, з терасами, і тут у нас без сходів. Всюди такий доступ безперешкодний. Ось так виглядає воно все. Дякую. Добре, чи є ще питання, виступи? Виступи, точніше. Немає? Окей, дякую, Наталю. Переходимо тоді до наступного питання. Юрій Стольров, чи можете ви вже показати своє питання третє? Не чуєте. Чуєте мене? Так. Зараз пробую, я вже на всякий випадок з двох девайсів підключився. Якщо не з одного, то з другого. Зараз, я думаю, вийде підключитися. Так. Не видно, ні? Тоді я спробую з іншого. Так. Зараз видно, я так розумію. Так, видно, видно. Зараз я вих. Чути мене? Так, чути, чути. Добре. Я тут між двома цими переключався. Отже, зараз. Один. Так, секундочку. Отже, представляю вашій увазі. Представляю вашій увазі містобудівний розрахунок розміщення будівництва багатоквартирного житлового будинку з вбудованими приміщеннями на вулиці Росточа, 23А, в місті Львові. Це є територія, яка розташована на вулиці Росточа. Ось так зараз виглядає територія. Вона складається з кількох земельних ділянок. Примикає до одного індивідуального житлового будинку, знаходиться в зоні Ж1. Ось видно та зона Ж1. І, як бачимо, тут, в принципі, ситуація виглядає таким чином, що вона є, ну, скажімо так, сприятлива для розміщення чотириповерхового будинку, бо по регламентах зони Ж1 допустимим видом
допустимим функціональним використанням ділянки є квартирна забудова з поверховістю до 4 поверхів включно. Відповідно тому дана ділянка і розглядається на містобудівній раді, тому що ми пропонуємо розташувати тут 4-поверховий житловий будинок. Чому ситуація, я вважаю, сприятлива для розміщення такої забудови? Тому що ми бачимо, що фактично ділянка з 3 сторін обмежена вулицями. Вона тільки з північного сходу межує з індивідуальним житловим будинком, так близько межує, та всі решта ділянок, вони вже, скажімо так, на значно більші, ніж нормативна відстань, відстані знаходяться. З заходу також ми бачимо цю ділянку, вона є вільна від забудови і вона знаходиться через червоні лінії, які становлять 20 метрів, тобто там відстань також забезпечується навіть запасом і до ділянки, і до можливої забудови, хоча на даний момент там зараз забудови немає. Тобто ця така забудова, вона, як на мене, нормально би зав'язала цей кут. І зараз я ще хочу переключити на макет вашу увагу, тому що на макеті якраз видно, ситуацію ось таким чином. Тобто ми бачимо, що там вже є квартирна забудова, так? Тобто ця велика вулиця, це є проєктована вулиця. Зараз фактично там немає такої широкої проїзної частини, це проєктована проїзна частина, але є закладені широкі червоні лінії. І ми бачимо, що з іншої сторони цієї вулиці Очеретяни вже наверху знаходиться квартирна забудова. Також ми можемо побачити, що ось тут також є, як вже будинок, будується будинок трошки більшої поверховості. Ну і в принципі така змішаний такий характер забудови. І цей будинок, який фактично в нас є 3 поверхи плюс мансарда, він на куті, на в'їзді в цей квартал з вулиці Очеретяної, в принципі, на мене нормально вписується. Отже, будинок передбачений з підземним паркінгом. Це двосекційний житловий будинок. Ми передбачаємо в цьому будинку 32 квартири. Ось є розрізи. Якщо подивитися по розрізах, то видно, що в нас є 4 поверхи, 3 поверхи і мансардний. Вони, скажімо так, трошки скачуть по рельєфу, але в будь-якій точці рельєфу, де би ми не дивилися, якщо окремо взяті, нас ніде не перевищує поверховість 4 поверхи. В одному місці в нас є достатньо висока мансарда, яка теоретично дозволить там зробити якісь або високу якусь кімнату, або якусь вітальню з антресолями. Ось таким чином ми пропонуємо вирішити архітектуру даного будинку. Це якраз кут з вулиці, вид з кута, скажімо так, вулиці Росточа і цього проєктованого заїзду в квартал, якого зараз фактично не існує, але закладені широкі червоні лінії 20 метрів на нього. Ось таким чином мав би виглядати цей будинок. В першому поверсі можуть бути влаштовані приміщення комерційного призначення. В нас є входи, так вже наперед заглиблюючись в тему доступності людей з інвалідністю, входи є переважно з рівня тротуару. В дворі вони є з рівня тротуару. Є одне місце, де в нас є сходи, але це є вхід в під'їзд, продубльований входом з двору, який вже є в одному рівні з тротуаром. Хоча і тут ми бачимо, що зліва є можливість замість цих 3 кущів зробити невеликий пандус і забезпечити доступність з рівня, скажімо так, зовнішнього периметру будинку, також без проблем забезпечити доступність. Це вже я просто десь побачив, що ми опустили цей момент на цьому вході, і відразу на цьому акцентую увагу, що це буде допрацьовано і буде виправлено. Ось це вигляд зверху.
з вулиці Росточа на вулицю Очеретяну, і вигляд з вулиці Очеретяни. Справа ми бачимо там заїзд в підземний паркінг. Ось таким чином пропонується цей будинок, передбачений цей будинок. Значить, прибудинкові майданчики розміщуються в дворі. Зараз я переключу на генплан, там буде добре видно. Передбачений підземний паркінг і гостьова стоянка. Як я сказав, в нас є 32 квартири. Оскільки це є периферійна зона, там допускається забезпечити паркомісця з певним понижаючим коефіцієнтом, в нас виходить зараз по містобудівному розрахунку 26 машиномість. Але ми маємо можливість, так як червоні лінії вулиці Очеретяної є дуже широкі, і зрозуміло, що там вони значно ширші, ніж проєктований поперечний профіль самої проїжджої частини, то там є можливість влаштовувати повздовжнє паркування вздовж вулиці. Там є дуже, скажімо, достатньо місця, щоб ще додати, якщо буде така потреба для гостьового паркування. Але формально вимогу ДБН з коефіцієнтами на периферійну зону ми повністю забезпечуємо нашими парковочними місцями. Тепер щодо території, хочу звернути увагу на територію. Специфіка цього будинку є те, що власне оцей власник індивідуального житлового будинку, який ми бачимо в куті, до меж ділянки якого є забезпечений розрив 15 метрів, він фактично і віддає земельну ділянку для цього будинку. Тобто конфлікту як такого з сусідом найближчим тут не буде, бо це фактично цей сусід і є потенційний забудовник. Ділянка складається з 4 окремих ділянок. З чим це пов'язано, якщо ми подивимося в кадастровій карті? Зараз просто, знаю, ще з планшета і зможу відкрити, але в кадастровій карті видно, що є 4 земельних ділянки. Пов'язано це з тим, що цей власник таким чином передавав свою землю під забудову. Тобто ми вже виходили від того, що йому потрібно забезпечити певні нормативні відстані до забудови, і тому він, скажімо так, відрізав ще клаптик своєї території під цей будинок. Але сумарно ми маємо ситуацію, що під дану забудову в нас передбачена площа, зараз скажу, сумарно в нас є ділянка площею 10 сотих, площею 277 метрів квадратних, площею 446 метрів квадратних і площею 373 метри квадратних. Тобто таким чином сумарна площа ділянки – це 0,96 гектара. Фактично 21 сотка є сумарна площа земельних ділянок під цей будинок. Відповідно, вона дозволяє без проблем забезпечити забезпеченість територію. Згідно ДБН, на тій території може проживати 104 мешканці. В нас при 32 квартирах, виходячи зі специфікації квартир, у нас виходить 90 мешканців, тобто це є менше, ніж дозволяє розселити ДБН, тобто ми маємо тут певний запас. Граничний відсоток забудови в нас є 43%, а він допускається 45%. І відповідно, ми також можемо без проблем забезпечити територію для прибудинкових майданчиків. Ви бачите, вона цифрами 2-3 позначена, але крім того, ми ще маємо ось в цій зоні велику також територію біля торця будинку, де ми можемо передбачати ще розвиток прибудинкової території, розміщення майданчиків. Таким чином, ця площа якби повністю дозволяє нам забезпечити розміщення цього будинку. Дякую. Дякую. Чи будуть запитання? Буде. Можна питання? Так. Питання полягає в тому, там, де є виїзд підземного паркінгу, схоже на якусь кишеню для зупинки громадського транспорту на генплані. Чи я помиляюся, чи це справді так? Це перше питання. Друге питання. Чому вирішений глухим північний торець
враховуючи, що він відкривається на повноцінну вулицю, то я не бачу доцільності тут містобудівної завершувати будову глухим торцем. І третє питання, чим продиктовано пониження композиційне середньої частини будинку, яка є, власне, наріжною частиною будинку, суб'єктивно в мене це викликає сумніви з композиційної точки зору. Розумію, дякую. Ну, по паркінгу скажу, так, це не є зупинка громадського транспорту, там, в принципі, не передбачалася зупинка громадського транспорту. Ми хотіли зробити, якби такі кишені для більш зручного з'їзду і заїзду в паркінг, тобто, умовно кажучи, розширення просто, яке дозволяло би, скажімо, машині безпечно з'їхати з основної смуги руху і повернути в наш паркінг. Можливо, це треба було наглядніше показати на генплані і на візуалізаціях, якщо я розумію, це десь, може, недолік нашої подачі. Щодо торця глухого зі сторони вулиці Росточа, погоджуюсь. Та, тут, в принципі, якоїсь такої логіки, скажімо, що він саме має бути глухим, немає, і можна якось його урізноманітнити його архітектуру і передбачити там вікна, може взагалі його трошки обіграти інакше. Тобто, я думаю, що ми це врахуємо вже при подальшому проєктуванні. І щодо кута, скажімо, будинку, це якби друг, тут якби в нас є дві секції, та одна це вища, друга нижча. Композиційно ми йшли по рельєфу. Та? Якби я не ставив за мету якось акцентувати кут, я більш ставив за мету, щоб цей будинок повторював ухил рельєфу і щоб ми могли забезпечити, скажімо так, безбар'єрний доступ з рівня хідника, максимально безбар'єрний до всіх входів, які передбачені чи теоретично можуть виникнути при комерційному використанні даного будинку. Тому, в принципі, оця секція є понижена, посаджена, скажімо, по рельєфу, і вийшло так, що кут є якби трошки понижений. У мене питання, враховуючи особливості національного проєктування балконів, коли ви робите звіз на балкон, я розумію, що там буде внутрішній, будуть двіти і таке інше, але знайдуться умільці, котрі забудують вам накриють пластмасовими чи пластиковими дашками, то можливо зразу розвернути звіси і в такий спосіб, щоб вода не зливалася на балкон. І оце відповідь на перше питання, там де казав Тарас, Андрій, що можливо там, якщо ви розвернете звіс у другий бік і розв'яжуться. Розумієте, про що говорить? Я абсолютно розумію і, в принципі, є логіка, так. Зробити або фронтонами там, або інше архітектурне вирішення. Дякую. Дякую. Не чути чомусь. Я чекаю, чи є ще виступи. Це ніхто не говорить. Юрій, скажіть, будь ласка, чи всі чотири земельні ділянки відповідають цільовому використанню після будівництва багатоквартирного житлового будинку? Так, це суттєве питання, якраз мав про нього сказати, перепрошую. Значить, там є нюанс. Найбільша земельна ділянка, яка, власне, має 10 сотих, так? Вона є в оренді. Так? Всі решта ділянки, вони є у власності і, відповідно, вони в межах категорії землі змінюються, тобто вони відносяться до земель житлової громадської забудови, і в межах категорії землі вони просто державним реєстратором, ця зміна робиться державним реєстратором за один день, що там на даний момент вже зроблено. А от ділянка, яка знаходиться в оренді, вона якраз має розглядатися зміна, бо зараз вона знаходиться в оренді з призначенням землі житлової громадської забудови для будівництва та обслуговування садибного житлового будинку. Вона якраз винесена на сесію для зміни виду використання ділянки з тим самим власником, з тим самим орендарем на будівництво і обслуговування квартирного житлового будинку.
Ми свідомо подали це на архітектурну містобудівну раду, тому що дуже часто депутати на сесії, перед тим, як такі речі голосувати, вони задають питання, а чи там можливе будівництво, ну, чи можливе розміщення, наприклад, чотирьохповерхового будинку, і як ми будемо голосувати, якщо ми не знаємо, чи воно можливе, чи ні. Власне, логіка нашого подання на архітектурну містобудівну раду зараз, це в першу, ну, це два резони. Це перше, чи це тому, що це допустимий вид використання, а друге, це те, що якщо в нас буде рішення містобудівної ради, що така функція є можлива і такий вид забудови є можливий, то це буде для депутатів, ну, підтвердженням, що вони можуть спокійно міняти вид використання даної ділянки. Ми в будь-якому випадку, поки вид використання земельної ділянки не буде змінений, ми не зможемо подавати на подальші дії здійснювати, але отримати схвальне рішення містобудівної ради до сесії, ну, нам би було дуже доречно. Добре, якщо дозволите, я задам питання. Є питання екологічних регламентів і того, що цей проект пропадає в зону ЕКО-2, так, по зонінгу. Тобто там є 20% більший благоустрій озеленення відносно вимог ДБН, є гранична висота менша, ніж зона регулювання забудови. Яким чином це враховано, яким чином це можна врахувати? Ну, в нас, в принципі, майже вся, майже все, скажімо так, подвір'я – це є озеленені площі. Зараз я не знаю, не можу сказати, треба мені відкрити ТЕПи, щоб сказати їхню кількість по метрах квадратних, але там, в принципі, ми можемо навіть збільшувати, при потребі ми можемо збільшувати кількість озеленення без проблем, можемо замінити деякі ці на перфороване покриття і так далі. А щодо регулювання висотності, зараз, чесно кажучи, не можу дати відповідь. Тому що я просто, ну, в мене немає зараз перед собою тих регламентів, і які вони встановлюють обмеження, зараз не можу дати відповідь. Ясно. Ну, попередньо 12 метрів, те, що я бачу по регламенту. Це зона ЕКО-2, так? Так. Добре. Чи є ще якісь питання, пов'язані інші з об'єктом? Добре, дивіться, давайте тоді, напевно, що переходимо до наступного, так? Переходимо до наступного, значення п'яте. Погоджуємо з рахунку з техніко-економічними показниками запланованого об'єкту 2, корпус 1А в будинку 71Б в місті Львові. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ярослав Хорошецький. Дозвольте представити наш проєкт реконструкції. Це, власне, є проєкт реконструкції одного з корпусів заводу «Кінескоп» з надбудовою. Зараз я розшарю екран. Чи ви на мій екран? Ні. А чи зараз видно? Ні. Видно. Видно, так? Так. Ось це зонування.
Алло. Чи видно зараз схему зонування? Видно. Так, власне, об'єкт знаходиться за адресою вулиця Героїв УПА, 71, корпус Б. Це є, власне, за схемою зонування зона Г2, зона громадської забудови. І об'єкт знаходиться в глибині території колишньої території заводу «Кінескоп», тобто не виходить безпосередньо на вулицю Героїв УПА. Власне, на конструкційній схемі. А, скажіть, будь ласка, ще раз, чи видно екран? Так, видно, видно. Окей. Власне, є цей показаний територія, де знаходиться цей об'єкт. Станом на сьогодні об'єкт не експлуатується, власне, він вже не експлуатується з 90-х років, коли було зупинено взагалі діяльність заводу «Кінескоп». Можна побачити фотографії існуючого стану. Ця будівля триповерхова була збудована в радянські часи, в 50-х роках. Власне, використовувався як один з виробничих корпусів заводу «Кінескоп». Що там достеменно виробляли, невідомо. Також в підбудівлі є частково підвал. В будівлі є існуючий проїзд на територію до решти будівель «Кінескопу». Тільки частина першого поверху експлуатується як склад. Все решта не експлуатується, ну і взагалі непридатна до експлуатування, що знаходиться в дуже, дуже занедбаному стані. Власне, плани і висота поверхів є досить велика. В межах 4-5 метрів кожен поверх. На замовнику було замовлено обстеження будівлі, і, власне, це обстеження показало, що багато з конструкцій знаходяться в поганому стані. Власне, необхідно обов'язково робити підсилення цієї будівлі для її подальшого використання. Нашим проєктом реконструкції передбачається перекриття часткове другого поверху з влаштуванням там антресолі. Зараз я покажу це на розрізі. Ось, власне, тут на розрізі можна побачити. Другий поверх частково перекривається антресолю. Ми плануємо демонтовувати покрівлю. А також там є зараз існуючий зенітний ліхтар, який також буде демонтовуватися і, власне, влаштувати в межах існуючого зараз об'єму третього поверху ще один четвертий поверх і добудувати зверху три поверхи, тобто загальна поверховість буде складати 7 поверхів. Висота даху над сходово-ліфтовим вузлом буде складати майже 32 метри. Існуюча висота до верху зенітного ліхтаря зараз складає 19,955, майже 20 метрів.
власне, планується використовувати даний об'єкт під офісний центр. В першому поверсі передбачається можливість розміщення кафе чи ресторану. Решта поверхи – це, власне, сам офісний центр. На даний час є існуюча сходова клітка, яка буде залишатися також, я покажу на плані. Власне, існуюча судова клітка і також є існуючий об'єм прибудови зараз, який передбачається використати під новий сходово-ліфтовий вузол, власне, який буде з'єднувати всі поверхи. В підвалі будівлі, частково підвал, який знаходиться під будівлею, також планується використовувати під приміщення господарського призначення, можливо, із тренажерний зал, власне, для працівників самого офісу. Стосовно забезпечення парку місцями, то відкрию генеральний план ще раз. Власне, передбачається другою чергою будівництва будувати багаторівневий, можливо, два рівні паркінг, але до того часу, щоб забезпечити офісний центр паркомісцями, у нас є гарантійний лист від власника сусідніх будівель, де вказується, що буде забезпечено 20 паркомісць на сусідніх територіях в межах 200, межах 50-400 метрів пішого входу від будівлі, а також є забезпечується паркомісця в житловому комплексі Галжитлобуд, який теж в межах 400 метрів пішої доступності, власне, паркомісця, які знаходяться в підземному паркінгу і є власністю замовників об'єкту реконструкції. Хочу ще зараз представити візуалізації. Власне, візуальний вигляд будівлі, якщо заходити з вулиці Героїв УПА на територію заводу Кінескоп, тобто можна побачити, власне, наша будівля є вставкою, знаходиться між двома іншими будівлями. Справа – це будівля теж періоду 50-х років забудови, з лівого боку будівля вже пізнішої забудови, десь орієнтовно 90-х. Ось, ну і можна побачити, що наша будівля зараз буде дещо вищою, ніж сусідні будівлі, і, власне, винесення цього проєкту реконструкції на місто Будівну Раду через те, що він знаходиться в зоні регульованої забудови, де висота будівель не повинна перевищувати 18 метрів. Правда, існуюча будівля вже перевищує цю висоту, вона має порядку 20 метрів до верху зенітного ліхтаря. Ну, власне, в мене все. Дякую.
Дякую. Так, будь ласка, запитання, але перед тим, як запитання, я хотів би уточнити у містобудівельників, можливо, у містопроекту, такий нюанс. У нас є зони і є червоні лінії. Я бачу, що червоні лінії в цьому місці в нас немає, там будівля, принаймні те, що в нас є прив'язані ті червоні лінії, а в плані зонування воно ТР-2. Тобто, якби посередині будівлі йде зона ТР-2. Чи це є помилка, яка має бути відкоригована в зонінгу? Яким чином тут краще тоді діяти? Можливо, Петро Іванович, як автор зонінгу. Петро Іванович, власне, вийшов, є Віталій Іванович. Ну, межі зон не є червоними лініями. От і тут є випадки, де, ну, будемо казати, де вони не співпадають з червоними лініями. І тут, ну, будемо казати, що чинними є все-таки червоні лінії, які робилися чуть-чуть пізніше від зонінгу. От вже на підоснові 1 до 500 з більшою точністю. А зонінг, то є, ну, будемо казати, орієнтовно визначені межі окремих зон. Їх треба якось натягувати вже на червоні лінії. Чи буде ще запитання, будь ласка? У мене запитання хотів задати. Це є збірний залізобетон, чи це монолітний залізобетон? Існуюча будівля? Так. Власне, що монолітний, тобто всі колони, перекриття, там наразі є балочне, і це все моноліт. Дах так само моноліт. Аналогічна будівля була в заводі телеграфної апаратури, там такі ж самі подібні колони і подібні плити промислові, то були збірний залізобетон. Збірний залізобетон має строк експлуатації 50 років, вже, як ви кажете, з 50-х років, а це вже не питання, це вже виступ. Ну і чи є геологія, чи є інженерне заключення про те, що можна ви ж 4 поверхи, тобто поверх демонтовуєте і ще 4 поверхи на нього добудовуєте. Ну і у підвалі стоїть вода, бо в сусідній будинку стоїть вода. Так, дякую за запитання. Є геологія зроблена і є зроблене обстеження будівлі дуже-дуже ґрунтовне паном Гладишевим. І, власне, заключення, є навіть його попередні пропозиції, але стосовно того, як можна, як потрібно укріплювати фундамент і загалом конструкції всієї будівлі. І так, там, дотримуючись цих схем, а тих принципів укріплення можна добудовувати ще, власне, стільки поверхів. В підвалі стояла вода, ну і зараз, звичайно, там стоїть, просто зараз відкачують її для того, щоб... Ну, це загальна хвороба. Можна було... Добре, дякую. Доступитись, але планується, звичайно, планується... повністю проєкт дренажу, проєкт водовідведення води з підвалу, щоб його можна було повністю функціонально використовувати. Можна запитання? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, яка у вас, ви говорите про паркінг на другу чергу, так? Так. Ну, то, що я бачу на генплані, написано паркінг на другу чергу, але воно має розмір 10 метрів. Не знаю, там на 15, ну це важко назвати якимось паркінгом, який зможе забезпечити потреби цієї будівлі після реконструкції. Можете озвучити площу цього паркінгу, яким чином і скільки машин ви там плануєте розмістити? Дякую за питання. Власне, зараз ще це дійсно є просто плямою, то ми не розробляли проєкт на цей паркінг. Попередньо планували розміщення в ньому близько 20 паркомісць. І стосовно забезпечення загалом паркомісць, як я вже згадував, що наразі є гарантійний лист від власників інших корпусів на цій території, де вони дають нам можливість паркуватися для 20 авто.
а також 5 паркомість у власності замовників проєкту, які знаходяться на території житлового комплексу «Галжитлобуд» на території власне цього кіоскопу. Дивіться, я не буду критикувати якби вас як архітектора, скоріше наміри такого масштабного об'єкту. Та? Тобто там кожен раз по розрахунку посилався на гарантійні листи чи якісь ще. Гарантійні листи, в принципі, вже там кілька років взагалі не розглядаємо як адекватний вид відписки про місця, тому що там є по розрахунку ДБН і влаштовані паркомісця. То куди там виїхали люди з квартир, чи не буде комерція працювати на тих розрахованих місцях. З якої статі тепер вони свої місця віддають під цей новий об'єкт? Я не розумію, що це. Антон, хотів би підтримати вашу думку. На сьогоднішній день там не то, щоб запаркувати, там неможливо поїхати машиною легковою, не говорять вже про спецтехніку. Настільки там щільно забудовано, щільно все запарковано. А в якості виступу чи про ремарки хотів би наголосити проєктанту відповідності до 458-го рішення виконавчого комітету споруди підземного простору потрібно використовувати як споруди подвійного призначення. В подальшому при проєктуванні, будь ласка, це враховуйте. Тим більше, то я перепрошую. Що... Алло. Перепрошую, я не почув подвійного призначення чи як? Да, споруди подвійного призначення. Є рішення виконавчого комітету Львівської міської ради. Відповідним чином при проєктуванні, на подальших етапах проєктування, прохання це передбачити обов'язково. Добре, дякую. Хочу ще вернутися до питання паркінгів, тому що мені цікаво, хто з власників дав гарантійного листа, хоча, як на мене, це в принципі їх, як каже Антон Вікторович, розглядати немає сенсу, але просто коли ми там проєктували офісний центр, який зараз будується, то на той момент мої працівники кілька днів ходили і просто фізично рахували, скажімо, заповненість машиномість. Та? Тобто в мене є статистика там за кілька робочих днів, і ми просто наглядно бачимо, у нас є схема, що там 100% машиномість зайняті. Тобто це є статистика з минулого року. Звичайно, зараз може якщо ви там дивилися в період карантину там місяць тому, то можливо там було багато вільних міст, але рік тому там було все зайнято на 110%. І, наприклад, той офісний центр, який проєктує містопроєкти, який зараз будується, там власник передбачив, по-моєму, з 8 поверхів 3 поверхи під паркінг. Тобто там є 3 надземних поверхів і 1 підземний під паркінг. Таким чином він забезпечив потребу свого комплексу і ще надлишок машиномість для сусіднього. Але мови про те, що там є якісь резерви по паркомісцях, немає. А тут ця будівля, вона як мінімум є не менша, ніж по метрах квадратних, як ті офісні площі, що проєктував містопроєкт. Тобто вам тут не вистачить того малесенького паркінгу, в який там 10 машин влізе, як на мій так погляд, навіть з ліфтом. Це перше питання. А друге питання, що все-таки об'єкт є великий. І знову ж таки ми маємо його подачу, тільки ми бачимо поруч тільки 2 фрагменти сусідніх будинків. Тобто немає того контексту забудови, немає макету. Я не можу зараз уявити собі, щоб, наприклад, проголосувати навіть теоретично позитивно за цей проект. Я не можу собі уявити, як він в це середовище вписується, не бачачи власне середовище. Дякую. Чи можна? Будь ласка. У мене питання стосовно вимог останнього ДБНу щодо доступу, скажімо так, якщо поверховість громадських будівель вище, ніж 4 поверхи, то потрібен об'їзд по периметру пожежний. Тобто питання, як... Я розумію, що це спеціально сформоване середовище, але ДБН не передбачає якихось таких вимог. Що ви плануєте робити в даному випадку? Так, дякую за питання. Власне, там є можливість об'їзду будівлі, враховуючи, що існуючий проїзд, який є зараз в будівлі, він залишається, він є нормованим для проїзду пожежних машин.
Мати до зворотного мерканця. Алло. До зворотного мерканця є така зміт. Не чути. Не чути, на жаль. Я, можливо, прокоментую. Андрія погано було чути. Йде мова про розворотний майданчик 12-12. Розворотний майданчик, зрозумів. Власне, розворотному майданчику ми не передбачали, але... Якщо зараз поїзди, середні території, в принципі, дозволяють розвернутися спецтехніці. Будь ласка, Наталія Зінчук. Ще раз доброго дня. Я властиво хотіла два запитання по паркомісцях, тут вже оголосили, кілька разів до нього верталися, але якщо вже би приймалися якісь листи до уваги, де є генплан, на якому показано, властиво, де ці місця парку будуть забезпечені? Це перше. І друге питання – це то, що стосується висоти споруди. Ви наголосили, що це одне із питань, чому його виносять на містобудівельну раду. Можливо, я була неуважна, але я почула, що 18 метрів рекомендовано, 20 є існуюча, а ваша проєктована яку висоту має? Майже 32, 31,98. Я розумію, що дуже щемливий, такий вузький, таке питання щемливе, але бо хотілося б побачити, як вона в контексті тої вулиці поруч з сусідніми спорудами. 20 і ви кажете 30 з чимось. Все. Та, на жаль, ми не встигли підготувати макет, який би міг показати це. Ну, це радше розгортки вулиці і контексту всього середовища. Можна мені? Так, будь ласка. Зонінг передбачав 6 виїздів з території кінескопу. Враховуючи напівлегальний ще один виїзд на ріг у героїв УПА Кульпарківський, це є 7 виїздів. На даний момент юридично є тільки один виїзд. Кожний наступний об'єкт тільки усугубляє транспортний колапс, який там є. Не дай Бог, якась надзвичайна подія, і це все перетворюється на пастку. Я пропоную, сам особисто не буду голосувати за кожний об'єкт, поки не вирішиться питання хоча б з декількома виїздами, які передбачаються зонінгом на інші вулиці. І пропоную на це звернути особливу увагу, бо ми вже недавно розглядали один з таких об'єктів, зараз ще дуже великий об'єкт, а виїзду як такого нема. Не говорячи про паркінги, просто елементарного виїзду з території не буде. Це буде транспортний колапс, коли це все збудується. Прошу на це звернути увагу. Дякую. Так, дякую. Ну, власне, так, ви слушно сказали, зараз є фактично один... Ну, декілька є виїздів і заїздів, власне, є декілька з території, з вулиці Героїв УПА. А правда, один з них є шлагбаумі, тобто з'їхати можуть тільки ті, хто має доступ до пульта. А ще два виїзди є вільні, і є так само два заїзди-виїзди з вулиці Антоновича, але знову ж таки один з них через Слабаву. Тобто, та, з цим є, ну, скажімо так, деяка проблема. Добре, дякую. Будь ласка, чи будуть ще виступи по цьому питанню? Якщо можна, можливо, так. Це не питання цього моменту, але хотів звернути увагу на те, що вже є у Львові позитивні приклади, коли, власне, оця цегляна історична архітектура при реконструкції колишніх промислових об'єктів в громадські будинки була збережена з фасаду. Мені відомий такий об'єкт, там біля Янівського
Сільського цвинтар. І, можливо, ну, на перспективу я би рекомендував подумати, що принаймні та партерна частина, яка існуюча і історична вже шляхом термомодернізації у внутрішньому об'ємі, нехай це там забере кілька метрів квадратних, але теж зберегла дух місця і той характер, і насправді, на мою думку, є дуже привабливим. От, ну, я би рекомендував замовнику переглянути свої апетити стосовно обсягів тих метрів квадратних. Дякую. Якщо можна, я пару слів в коментаря додам? Так. Так. Дуже слушно сказав Андрій стосовно збереження цієї цегли. Правда, ми теж над цим дуже довго думали, власне, нам подобається цей фасад. Хотілося б зберегти ту існуючий вигляд, так, і далі вже продовжити якимось контрастним об'ємом. Але ситуація в тому, що насправді цей фасад був тинькований, просто з цього боку весь тиньк, він взагалі не зберігся. З іншого боку, з дворового фасаду, там ще є трохи залишки тиньку, тобто ця цегла, ну, вона не є придатною для того, щоб її залишити відкритою, і вона зараз в дуже-дуже жахливому стані, після того, як провели обстеження. І на сьогоднішній день наші архітектурні рішення передбачають ця фасад. Добре, хоча... дякую. Дивіться, є одне питання, над яким треба серйозно подумати. Це, власне, оцей, ну, висота, як на мене, паркомісця. І дуже важливо, це ці червоні лінії, які, ну, насправді, для мене ситуація показує, тому що є вектор у нас, є растер по зоні. Тут як в якому місці показано отаким чином будівлю, вкладання тих червоних ліній, так? В яких показано без червоних ліній, а де ще є в нас інша ситуація, коли показано невизначена зона. То тут з містопроектом розібратися по тому питанню і підняти матеріали, яку зону, наприклад, вписувати при видачі містобудівних. Для мене просто це не ясно. Треба просто вияснити це питання, бо там якась складна штука. Добре, дякую за доповідь. Тоді беремо наступне питання. Будь ласка, шосте. Погодження ескізного проекту реконструкції з надбудовою нежитлової будівлі в межах існуючих фундаментів під готель з дахової котельної вулиці Залізнична, 30 у місті Львові. Доповідач пан Іван Капустей. Доброго дня, шановні члени містобудівної ради. Хочу презентувати вашій увазі проект реконструкції невиробничої будівлі в межах фундаментів під готель з даховою котельною. Швиденько по містобудівному аналізу. Об'єкт знаходиться в історичному ареалі. Значить, це у нас є Франківський район. От на схемі видно. Зона Ж2, якраз враховуючи зонінг території об'єкт, винесений на містобудівну раду, як допустимі. Хочу, забігаючи наперед, сказати, що даний проект був розглянутий на консультативній раді управління охорони історичного середовища. Відповідно, був наданий висновок щодо можливості реалізації такої реконструкції з надбудовою. І швиденько перейду до ТЕПів, тобто маємо можливість бачити, що площа забудови до реконструкції і після реконструкції не змінюється, відсоток забудови не змінюється. Змінюється показник загальної площі, загальної площі по будівлі з 1431 на 2485 метрів квадратних. Відповідно, поверховість була 3 плюс підвал. Проектом пропонується 5 плюс підвал.
фотофіксація існуючого об'єкта. Станом донедавна об'єкт був у власності Львівського локомотивного заводу. По документах. Не видно матеріалів. Не видно. Включіть трансляцію екрану. Зараз, хвилинку. Зараз видно? Ні. Не видно нічого. Ваш бач. Так, давайте я попробую зупинити. І ще раз. Зараз. Немає, тут щось проблема технічна якась. Так. У мене якби все окей, ви запустили демонстрацію. Ну, вибиває, можливо, технічну помилку. Добре, що порадите зробити, щоб можливо усунути? У вас щось таке саме подібне було? Я просто з іншого, я з планшета заходив. Мені не вдалося на комп'ютері це виправити. Немає можливості з іншого. Зараз я попробую хіба що. Так. Нема. Немає. Так, так. Не видно, так? Ховають, бачите. На жаль, не видно. На жаль, якраз ми почали розказувати про розповідь. Є одна порада. Вийти з чату і зайти ще раз в конференцію. Але для того нам адміністратор потрібен, щоб пустив. Давайте я спробую швиденько таким чином зробити. Я поки що Антона не бачу. Він повинен вам дати дозвіл на вхід. Зараз вийдете, і він вам дозволу не дасть. Що ви бачите на екрані? Вас бачим. Тільки на мене бачите, так? Воно дає якийсь збой при демонстрації екрану, там технічна проблема. Можливо, коли переключається від одного до другого, можливо. Ну, я не знаю, це, напевно, потрібно, щоб адміністратор дав можливість мені вийти і спробувати ще раз. Ага. Так. Так, давайте я попробую ще раз підключитись наново, я вийду і ще раз війти. Ну, коли вже у вас буде право власності. Добре. Угу.
Ну, в мене є зйомка ваша, я можу на ній показати, в принципі, але все-таки ті ділянки якось чи скиньте мені, чи як, щоб я побачу, як вони. Іван, дається запустити? Добре. Так, так. Питань нема, пан Степан. Я зі своєї сторони я вже майже не скінчив. Зараз видно? Вийдіть з чату і зайдіть ще раз. Ну, дивіться. Пробуйте зараз, Іван. Іван, ви на зв'язку? Є. Іван. Так. Давайте я пробую. Пробуйте ще раз. Раз. Так, пробуйте ще раз. Окей. Зараз. Є. Є, так? Так. Я так розумію, попередні матеріали не було видно, тому швиденько ще раз. Але якщо можна, то швидко, бо в нас ще питання, ми би хотіли насправді... Київський район, дуже багато. Зона житла, об'єкт в межах допустимої забудови. По техніко-економічних показниках пояснив, в межах фундаментів площі забудови без змін. Загальна змінюється, поверховість плюс 2 відносно існуючого. Фотофіксація об'єкта. Донедавна об'єкт був у власності Львівського локомотивного заводу як нежитлова будівля. Станом на сьогодні він є у приватній власності. Проектом реконструкції якраз передбачається зміна функції нежитлової будівлі. Зразу до проект був пройшов консультативну історико-містобудівну раду. Станом на сьогодні є висновок. Були деякі питання стосовно зауваження і питання стосовно збереження існуючого фасаду. Дані зауваження були враховані. Стосовно генерального плану, зараз картинка підгрузиться, об'єкт знаходиться на вулиці Залізничній. Сама будівля є станом на сьогодні у праві власності. Земельна ділянка. Є відмова з сторони Львівського локомотивного заводу на користь власника будівлі. Документи станом на сьогодні в обласній раді на опрацьовуються під переоформлення договору оренди. Значить, до території ділянки є доступ з вулиці Залізничної і з вулиці Шараневича. Ширина проїзду в частині до території між будівлями з вулиці Шараневича 3,5 метрів, що дає можливість проїзду пожежної машини. Відповідно, на перспективу, коли земельна ділянка буде долучена, відведена під оренду вже теперішньому власнику, є передбачено 5 паркомісць. Є передбачений розворотній майданчик для пожежної машини. Місце під номером 3 – це місце вигрузки товару для потреб готелю, для потреб кухні. Так, далі. Це є фотофіксація існуючого стану. Тобто видно станом на сьогодні, що в будівлі є перепади по висотах відносно головного входу. Є внутрішній атріум, який, якщо проаналізувати там пожежні вимоги, станом на сьогодні не відповідає пожежним вимогам. Є досить добре збережена сходова клітка у вигляді запіжних сходів. Попередньо пропрацювали з пожежниками і дуже є велике бажання цю сходову клітку залишити. В подальшому в проєктних рішеннях до цього питання вернусь. Існуючий план підвалу, тобто бачимо, що
будівля посічена на дуже багато рівнів. Проектними пропозиціями пропонується вивести підвал під певний один рівень під потреби кухні. Це є існуючий перший поверх, знову ж є перепад на самому вході, є перепади в цих частинах, в цих. Зроблено обстеження будівлі, тобто ці всі основні перепади, там де є по 2-3 ступеньки, є можливість проектними рішеннями і конструкціями знівелювати, вивести підлогу першого поверху на один рівень. Питання цих сходів залишається, в подальшому проєкті покажу, як ми це обіграли. Є дві сходові клітки, які працюють на евакуацію в частині існуючого об'єкта. Проектними рішеннями ми так само ці дві сходові клітки використовуємо. Швиденько пробіжусь по існуючих поверхах, тобто є от оцей атріум, який, в принципі, ми пробували його залишити, але дуже виходить складна ситуація з точки зору пожежної безпеки, тобто протипожежні вікна, є також загроза того, що в нижній частині атріума ми розміщаємо приміщення ресторану. Відповідно, якщо люди там в зоні цих поверхів користуються атріумом, тобто це не дуже зручно, бо пилюка може щось впасти, тому від ідеї атріума відмовились. Це є існуючий стан фасаду, тобто над центральною частиною є вхідний балкон. Добре видно, що досить добре сформована висотність по вулиці залізничній, тобто будинки майже йдуть там карниз-карниз, і вже там своїми проектними рішеннями ми десь цю умову стараємося витримати. Це є існуючий переріз по висоті поверхів, як я казав, ми спробуємо зробити таким чином, щоб поверхові плани максимально вивести на один рівень. І проектне рішення. Підвал, який пристосовується під технологічну зону кухні, де є запроєктовано окремий підйомник, який курсує між першим поверхом і має захід з двору для загрузки товару і продукції в підвальне приміщення. Є безпосередньо вихід з підвалу на вулицю як один шлях евакуації, ми дали ще один додатковий через приямок, і є сходова клітка, яку я вже казав, основна. В частині першого поверху, тобто ми для горизонтальних зв'язків хочемо поставити два ліфти, один з яких вантажний і для транспортування пожежних підрозділів, один з яких пасажирський. Ліфти відсічені тамбуршлюзом з підпором повітря. Відповідно, зроблені таким чином, що двері і вся відсічка зони лобі – це як один протипожежний відсік. Плануються двері з магнітними тримачами, з працюванням при пожежі. Ці тримачі відпускають, двері падають. Частина рецепції, рецепційної зони з адміністрацією і допоміжними приміщеннями. Далі є частина лобі-бару і частина ресторанного залу, тобто яка використовується для сніданків. Два зали, які мають можливість трансформації, або долучаються до приміщення ресторану, або трансформуються в конференц-зал з своїми окремими допоміжними приміщеннями. І, відповідно, весь потік персоналу і обслуговуючих зв'язаний через сходову клітку з підйомником для готової продукції. І вони відсічені повністю, тобто зв'язок з підвалом. І, відповідно, персонал не пересікається потоки з відвідувачами готелю. Передбачено на вході платформа підйомник для маломобільних груп населення, передбачений санвузол для маломобільних і чоловічих, і жіночих. Іван, я перепрошую, що переб'ю. Я знаю, дуже багато моментів, бо реконструкція, маса тих ліфтів, атріумів і так далі. Ну, насправді, я,
Я дуже бачили ці матеріали. Тобто, давайте, якщо будуть питання, ви на них відповісте. Окей. Більше про, знаєте, висоту, вписання в вулицю, там якісь. Так, дивіться, я швиденько покажу. Тобто, в цілому є 35 номерів. Поверх, який пропонується під надбудову, під номерний фонд, відповідно, втекли, зберегли лінію карнизів, і проектований п'ятий поверх, який частково номерний, частково конференц. Так як були зауваження на історико-містобудівній раді стосовно збереження і автентичності фасаду, ми максимально, що змогли, знайти інформацію по даному об'єкту, тобто були зауваження стосовно пониження вікон виконання французьких балконів. Фасад повністю приведений в відповідність первинному стану. Навіть ми забрали шкління, знайшли в деяких архівних матеріалах, що тут колись була зверху ковочка. І відповідно, от така візуалізація, щоб показати, так як вулиця Залізнична не є сильно широка, то візуальне сприйняття тої надбудови, воно не є нагромаджене, нема якогось такого відчуття надбудови двох поверхів. Тобто лінії карнизу вони витримані за рахунок того, що четвертий поверх притоплений, він ховається в глибині. Збережено віконечко, збережений вхід, продухи, не продухи, а якраз підвал, є матеріали архівні, в яких ці вікна були присутні, відповідно, для, якщо приміщення кухні, ми би їх хотіли відновити, ракурс з другої сторони вулиці, тобто ну, максимально зберігаємо існуючий фасад, погоджено з замовниками про те, що він має бути реставрований, має бути відновлений балкон, віконечко вхідної групи. І, в принципі, от, це є фасад задньої сторони будівлі. Тобто, так як це є частина внутрішнього двору, ми вже не робили таку класику, а більш прив'язались там до сучасного вирішення фасадів. Коротко, так, це продемонструю висновок управління архітектури і історичного середовища. І якщо є питання, готовий відповісти, прокоментувати. Дякую. Будь ласка, запитання. Ще раз про паркування розкажіть. По паркуванню. Земельна ділянка станом на сьогодні є в, була в оренді Львівського локомотивного заводу, який написав відмову на користь власника земельної ділянки, і власник земельної ділянки запустив процес оренди. Значить, в'їзд на територію відбувається з вулиці Шараневича. Ми виїжджали на місце, зробили заміри, тобто є проїзд для пожежної машини, відповідно цей проїзд буде використовуватись для можливості заїзду на територію і парковки в межах ділянки. Скільки паркомісць? Станом от на згідно цієї схеми в нас є 5 паркомісць, в тому числі одне для маломобільних груп населення, але зараз замовники дуже інтенсивно спілкуються з власниками сусідньої території. Якщо подивитись от на оцю частину, де я показую мишкою, тут зараз є завалені будівлі, ну, які, ну, 90, скоріш за все, що самі поруйнувались, і вони ведуть з ними перемовини про те, щоб в майбутньому облагородити цю територію і частково зробити під можливість свого паркування. Навіть плюс до того, що з цієї частини міг би заїжджати автобус. Якщо не вийде в цій частині, відповідно буде другий. Але основний напрямок готелю орієнтується на те, що в пішій доступності залізничний вокзал, і більшість відвідувачів цього готелю, в принципі, у пішій доступності будуть мати можливість скористатись там послугами. Тому от стосовно парковок, так. Будемо шукати варіанти ще якісь, ну, бо нам потрібно згідно ДБН
мінімум 8 паркоміст на 35 номерів, це десь порядка там 20%. Дякую. Так, чи ще є питання? Будь ласка, який технічний стан сусідніх будівель, до яких ви плануєте зблоковуватися і добудовувати? Зробилось обстеження нашої будівлі під номером 30, 28 будівля. Станом на сьогодні там проводиться капітальний ремонт. Ну, як я сфотографований паспорт об'єкту, капітальний ремонт в межах будівлі плюс заміна даху. Я контактував з архітектором по 28-му будинку, вони надали своє обстеження. По 32-му будинку ми зараз замовили нове обстеження. Тому що ну по нашому є, по 28-му є, 32-й зараз дообстежує. Фактично ми понижуємо підвал на 25 сантиметрів і не доходимо до підошви низу фундаментів на сантиметрів 30-40. Тобто стіни несучі в межах примикань до будинку не рухаються. Згідно обстеження, будівля в досить капітальному стані, де потрібно будуть підсилюватись, але по 32-му будівлі зараз процес обстеження запущений, і так само замовники там досить добре спілкуються з власниками квартир, тому що це є заїзна територія, і йде мова про те, щоб повністю облагородити і влаштувати нормальний проїзд на цю територію. Тому що ну зараз там воно просто в жахливому стані. Можу показати, як виглядає. Так. Ще в мене питання. Будь ласка, ще раз поверніться до того генплану. Так. Чи не розглядалося питання того? Покажіть, будь ласка, генплан. Так, я вертаюся. Зараз підвантажиться. Ну, фактично, ви робите проїзд, господарський під'їзд до своєї ділянки під вікнами чотирьох кам'яниць. Чи не простіше було знайти місце звідси до цієї затишна, чи як вона тут? Там далі, от оця вся територія з вулиці Затишної, ми аналізували, це все є у приватній власності. Це є проїзд, є кадастрові номера під оцими будинками, і це є проїзд загального користування для оцих всіх територій. І так як ми не передбачаємо такого великого трафіку і потоку машин, ну, бачите, що в нас там 5 паркомісць, тому не думаю, що це ускладнить ситуацію. Навпаки, ми готові зробити так, щоб оцю територію, яка зараз досить забита, там, от бачимо, гараж металевий, там ну, трошки такий хаотичний стан цього внутрішнього дворика, то якраз замовники готові привести це все в якусь хорошу порядок і відповідність озеленити, додати культурності цьому заїзду. Добре, якщо немає... Від мене ще одне зауваження. Ми розглядали це питання на консультативній раді 1 червня. І, власне, було зауваження, що ці архітектурно-будівельні рішення мають бути узгоджені з власниками, з мешканцями будинків 32, 34, 36, 38 на вулиці Залізничній. А тепер бачу, що ще і на Шароневича 31 і 29, бо інакше цей проїзд перетвориться в суцільний конфлікт. Дякую. Зрозумів, зауваження буде враховано. Я думаю, що не впевнений, чи ми встигнемо до виконкому, але до того, як проект піде на експертизу, ми однозначно згодимо ці всі моменти з сусідами. А в мене ще запитання стосовно вікон того фасаду історичного. Передбачається заміна, чи чому вони мають ну поділені на дві поділки і виглядають жахливо, тому що ну класичне вікно. Ну от є існуючий стан. Ну це вже тобто, існуючий стан однозначно тут пластикові вікна. Вони так були замінені і не відповідають ні естетичному, ніякому. Я зрозуміло, але у вас на проєкті ще гірші.
ну, мається на увазі на візуалізаціях. Тобто ви хочете цим щось сказати, що ви будете їх замінювати на ще гірші? Чи це, чи все ж таки, ну, просто, от. Так. Ну, ви бачите, що це химерно виглядає жахливо абсолютно. Тобто мають бути, ну, в принципі, хоча б членування, там, ну, замінені вікна на нормальне членування, те, яке було історично. Угу. Тому що ті так. пропорції, видно, що це як... Дивіться. Саша, це також написано в зауваженнях нашої так. ради. Я навіть не писала цього, але це перший пункт. Абсолютно вірно. Ми зараз дали запит в архів на можливість, якщо знайдемо архівні матеріали, тобто якщо там були якісь шпроси, якщо там було автентичне членування. Єдине, що станом на сьогодні знайшли, що це колись був житловий будинок. Якщо знайдемо архівні матеріали, то замовників підготували на то, і вони готові максимально... Іван, дивіться, тут є абсолютно типовий. Можна просто подивитися на будинок зліва і зробити те саме. Тобто тут немає... Погоджуюсь. Треба економити час і не лізти за таким архів. А щодо вікон, то так само повністю підтримую. І хочу сказати Олександрі, що повезло, що вона не бачила той з французькими балкончиками. Варіант, який подивилися на асоціативній раді, теж такий полегшений. Але якщо ради це записано, і можна було вже на цю раду не виносити власне такий фасад, тому що там було власне написано про вікна, друге про реставрацію всього декору, третє про збереження габаритів дверних і віконних прорізів і першого поверху, і потім про узгодження з мешканцями. І також паспорт упорядження фасаду кінцевий має бути погоджений в управлінні. Абсолютно вірно, вхід підправили, вікна підправили, єдине, що нема ще згодів сусідів. Ну, вікна ви не підправили. Вікна не підправили. Врахую, дуже перепрошую, не звернув уваги, виправимо. Добре, дякую. Давайте тоді, з вашого дозволу, переходимо до наступного питання. Дякую, Іване. Я прошу, до побачення. Справді дрібні питання, бо там цей, тепер... трошки зміни відбулися, так, в проєкт, який раніше виносився і давалося містобудівні. Тому, якщо можна, дуже коротко, пане Володимиро, погодження місцевого розрахунку будівництва зблокованого житлового будинку на вулиці Погулянська 6-8-8А у місті Львові. Відповідальне місце, і тут хочеться якісь аспекти, які члени місцевої ради якби побачать, зазначити проєктантам. Отже, Погулянка 6-8-8А у місті Львові. Будь ласка, пан Володимир Слайс. Шановні колеги, доброго дня. Вашій увазі пропонується, власне, проєкт. Зараз я запущу, якщо можна. І що? Не є. Ні. Чи видно? Так, видно. Власне, в вашій увазі пропонується проєкт будівництва зблокованого житлового будинку на вулиці Погулянка, 6-8-8А. Особливість яка? На цій ділянці ми маємо містобудівні умови і обмеження, які були видані в 2018 році. Але за цей час вдалося розширити ділянку за рахунок того, що докупили ще порядка 2%. І ми переглянули якби концепцію цього будинку в сенсі, скажімо так, спрощення її і планувальних, і просторових, і конструктивних рішень. Ця ділянка, на якій пропонується розмістити будинок, знаходиться в глибині, в другій лінії забудови, так би мовити, вулиці Погулянка. Ми маємо оце вулицю Погулянка, існуючий будинок шестиповерховий Погулянка 6, вздовж якого ми маємо запроєктований і вже виконаний в роботах підготовчого періоду проїзд. І це пропонується пляма проєктованого будинку. В рамках підготовчого періоду вже так само виконано підсилення підпірних стін над будинком, вище по схилу, і нижче по схилу між будинком проєктованим і будинком 8. Параметри забудови в сенсі геометричних не змінюються.
Площа забудови в нас навіть дещо зменшилася і складає 30% від ділянки, яку ми розглядаємо. Ділянка має 15 сотих, площа 455 площа забудови. Висота не змінилася. Будинок складається з 4 блоків. Під будинком запроєктовано 8 паркомість. Є проходи, які влаштовані в подвір'я, до якого інакше було б, не було б доступу для обслуговування і для влаштування майданчиків для відпочинку мешканців цього будинку. Ми так, це є вигляд з боку вулиці Погулянка. Трьохповерховий об'єм, який якби на таких колонах розташований під об'ємом будинку, в нас є передбачені паркувальні місця. Вони так розташовані наростання по рельєфу. Це є вигляди з одного, другого боку, видно, на якому складному рельєфі цей будинок розташовано. Минулого року ми вели розмови з сусідами, які мешкають на вулиці Олеся 9 і 11, і показували, як пляма, як об'єм нашого будинку може впливати на їхнє візуальне сприйняття околиць. Тобто він знаходиться відчутно нижче і навіть з рівня їхнього партеру не перекриває споглядання на сторону парку і в сторону Личакова. Це з боку 11 будинку, попередньо було з боку 9 будинку. Це, власне, тильний фасад, який орієнтований в сторону вулиці Олеся, трьохповерховий об'єм. Ну і це візуалізації, які демонструють, як ми пропонуємо, щоб цей будинок міг виглядати зараз. На лівій показано, власне, паркування під будинком, на правих – це територія будинку, за будинком, вірніше. І от так би цей будинок міг виглядати з боку підходу і під'їзду з поряд з шостим будинком. В принципі, параметри, так як я вже згадував, ми зберегли ті, що були прописані в містобудівних умовах і обмеженнях. А можете показати той попередній будинок, який, на які видані містобудівні умови? Подумав, пані Ліля, перепрошую, направду, він в плямі був не такої чистої конфігурації, там було 5 секцій, вони були досить складні, ну, умовно, як кленовий листочок, так образно. Тобто ви не маєте, не можете? Ні, я під руками не маю, не подумав, не підготував. Він був значно складніший і якби більш агресивніше входив в то подвір'я, в сторону тих будинків на вулиці. Ну, там було кілька варіантів. Спочатку там взагалі було дуже агресивно, пізніше це звелося до взагалі мало не індивідуального житлового будинку, і тепер маємо третій варіант. Ну, це навіть, певно, і далеко не третій. Але, ну, може, як... може, якийсь п'ятий, але тут вже запутали в кінець, так? Тобто, але починали... Але це, як на мою думку, є значно більш, якби, чистіший і таке більш лаконічніше рішення. Мені просто здається, що з членів містобудівної ради, напевне, ну, напевно, більшість не було на тій ділянці, тому що, ну, там нема сенсу ходити, але там є навколо індивідуальна житлова забудова, дуже складна ділянка, на якій ніколи не було ніякого будівництва. Там недавно ми розглядали трошки далі на містобудівній раді, що там власник собі альтанку хоче добудувати чи господарську якусь будівлю, ми це розглядали на раді. Це приблизно таке саме. Тільки там альтанка, а тут, ну, такий солідний багатоквартирний житловий будинок. Є можливість заїзду, там то навіть можливістю нормально зайти не можна, а тут ми маємо організовану можливість заїзду. І ми там її була... організовуємо, там нема можливості заїзду, ви її організовуєте. Ми вже її організували в межах, ну, якби підготовчих робіт по попередніх містобудівних умовах і обмеженнях. Там вже, так як я казав, є влаштовані підпірні стіни, які забезпечили так спокійне життя тих мешканцях на вулиці Олеся, ну і тих, що внижче. І, власне, для того, щоб можна було організувати будівельні майданчики надалі під'їзд, то ми зробили, власне, ту тимчасову під'їзну дорогу. Не є проста ділянка, без сумніву, але зараз то рішення, яке пропонується, мені здається, воно дійсно найбільш таке лаконічне і найменш агресивне з тих всіх варіантів там попередніх, які були. Добре, але найгірше Погулянка виглядає, коли дивитися з протилежного боку, з пагорбу, наскільки це буде знову там
черговий будинок, який буде... Я ще раз звернуся до перетину. От якщо взяти перетин, то ми є фактично... З одного боку перетин. Ну, але далі, ви маєте далі перетин до вулиці Погулянка і Шорів? Вулиця Погулянка є нижче від в'їзду в нашу секцію приблизно на 6 метрів. І вона буде затулятися в значній мірі тим шестиповерховим будинком, який є на ділянці номер 6 поряд з тим так званим оберігом. Дякую. Я перед тим, як дати слово пані Наталі Зінчук, хочу ще перепитати контрольно. Гранична висота, яку ви даєте від землі, від найнижчого рівня землі до найвищих елементів конструкції, раз, і два, це відсоток забудови, враховуючи нову ділянку. Відсоток забудови в нас 30,3, а гранична висота 16,9. Так, перепрошую, ні, 16,9, якщо не помиляюся. Ой, перепрошую, а що ж воно провернулося? Це історичний раунд. Перепрошую, так, 15,9 там і вказано, так, висота. Зараз чому воно повернулося, не знаю. Так, як це повернути назад? Скільки? 15,9. Так, так в нас було прописано в попередніх містобудівних умовах і обмеженнях, і ми, власне, цього стараємося триматися. Чи є вигляд вулиці Погулянка, як то середовище? Власне, хотілося запитання, контекстно. Контекст середовища, ви показуєте окремий будинок. Зрозуміло, але я кажу, ми якщо будемо показувати з боку вулиці, він у нас практично всюди буде заступлений або оберігом, або тим шестиповерховим будинком, який є, власне, на ділянці номер 6 побудований. Там тільки фрагменти, які будуть вискакувати, можливо. Ну, тому важливий щось таке зверху, чи макет, чи ще щось, щоб можна було побачити, як вона в тому рельєфі, як воно відбувається. Не так давно Столяров представляв розгортку по вулиці Погулянка. Може би туди були вписали, і тоді би було зрозумілише. Ну, на жаль, не підготував того. Якщо потрібно, то підготую, звичайно. Скажіть, будь ласка, по поверхових планах, я бачу, що у вас квартири двостороннього спрямування. Ні, всі дивляться сюди, нас до проїзду. Якщо ми дивимося на генплан, ось, тобто, перепрошую. От, всі вони орієнтовані, кожна з них, вірніше, орієнтована сюди, і тут ми маємо 12-метровий, 12 на 12 розворотний майданчик. А перетин в контексті і цього нижнього будинку продемонструйте з тим майданчиком, з вулицею Олеся і повністю по всьому пагорбу. Як ота підпірна стінка по відношенню була того? Була існуюча підпірна стінка. Немає до розрізу аж туди до вулиці Олеся. Досить великий, перепрошую, до Погулянки. Ця підпорна стінка має висоту від 2 до 3 метрів, вона була існуюча. Ми це сажаємо, більше як використовуємо існуючий рельєф. І ми не нарощуємо тут підпорної стінки, відповідно, проїзду. І перепад є, так як я казав, до 3 метрів в тій частині, а перепад між вулицею Погулянка і оцією цим, ну, скажімо так, терасою, плато є порядка 6-6,5 метрів. Вірно, я зрозуміла. Та підпірна стінка просто була раніше обмеженням ділянки нижньої, правда? Оця? Вірно? Так, оця нижня. Так. Тобто вона несла функцію, тільки стримувала пагорб. Тепер вона буде піддаватись динамічним навантаженням, буде рухатися транспорт, розвертатися. І, очевидно, ви будете якісь дії проробляти з цією підпірною стінкою. Вони виконані, пані Наталі. Тобто розрахунки були проведені свого часу, ну, як робилися підготовчі роботи під попередній проект, то розрахунки виконані і підсилення цієї підпорної стінки виконано. Дякую. Можна питання? Можна. У мене питання стосовно паркомісць. Я бачу на плані вертикалки ще паркомісця вздовж будинку, так я розумію, номер 6. Явно не на нормативних відстанях від фасадів. Чи ці паркомісця, умовно кажучи, якісь додаткові, неофіційні? Це є фактично існуючі паркомісця для 6-го будинку. Ми їх просто показали, як вони є розташовані. Дякую.
Я також про тих 5, які знаходяться південніше. А, оці, так, ну тут ми показали, що буде в нас проїзд до нашого будинку, в нас є кишеня, і це на прохання мешканців 6-го будинку, чи вони би могли там паркувати свої автомобілі, власне, ті мешканці, які тут мають квартири і безпосередньо. Тобто вони в розрахунок паркоміст для вашого будинку не входять? Ми його не включали, ні. Вам достатньо 8 автомобілів? Так є. Добре, дякую. Ще є питання? Шановні колеги. А є ще представник замовника, якщо можна, він два слова скаже. Я не знаю, чи потрібно, немає особливо питань, але будь ласка. Я дуже коротко, власне, суть нашого звернення на місто будівництва. Вас погано чути, будь ласка, ближче до мікрофону. Суть нашого звернення на містобудівну раду полягала в тому, що ми дійсно не змінюємо параметри цього будинку. Є технічні питання, які потребують внесення змін до містобудівних умов. Тобто в нас появився новий власник земельної ділянки, і його потрібно внести до містобудівних умов. І властиво конфігурація земельної ділянки також у нас змінилася, і ми би хотіли також цю земельну ділянку внести до містобудівних умов. Це фактично технічне рішення, оскільки на цей презентований проект є вже дозвіл, і ми вже могли будувати, але ми би хотіли отриматися педантично всіх параметрів. Ні, ну та ясно, але відносно минулої пропозиції він посунувся в бік чи не посунувся? Він незначно посунувся в бік. Ну незначно, але посунувся, тобто давайте так називати речі, але ми дивимося матеріали, так якби я не бачу тут такої страшної критики. Так. Ясно. Добре. Окей, дякую. Тоді пропоную по цьому питанню голосувати і перейти до останнього питання коротко. Погодження ескізного проекту на паливно-заправний пункт ЦПП у місті Львові, вулиця Городоцька, 254. Це допустимий вид в зонінгу і це об'єкт Укрпошти. Будь ласка. Доброго дня. На ваш розгляд надаємо ескізний проект, який у вас є в електронному вигляді. Відповідно до завдання Укрпошти, акціонера товариства, на цій ділянці, на свободній ділянці, яка має 2250 з листом га, ця ділянка має два виїзди та з'їзди. Заїзди та виїзди. Вона по периметру огороджена залізобетонним парканом, охороняється, обладнана нічним освітленням. Можна? О. Пост охорони знаходиться на головному в'їзді, можна показати, зі сторони вулиці Городецька. На території ЦПП є адміністративно-побутовий корпус, обладнаний охоронною пожежною сигналізацією. Крім того, побудовані будівлі, споруди та відкриті стоянки для автомобілів, які в теперішній час не експлуатуються. Влаштування цього паливно-заправного пункту на території Укрпошта для заправки власних автомобілів диспаливом по оцінці експертів Укрпошта дасть можливість закупівлі дизельного палива для власного використання як моторне паливо по оптовим цінам, що призведе до економії коштів у сумі 1 500 000 гривень на рік. Клас наслідків відповідальності СС-3. Розрахунок є. Що ж територія? Територія межує. На півночі землі загального користування вулиця Збиральна 30 метрів. На сході ПАС Укртелеком. На півдні землі загального користування вулиця Городоцька і на заході підприємство Ренотрак Астра. Найменша відстань від території ЦПП до виробничого будинку Ретронак Астра становить 30 метрів. Тобто в пожежній відстані ми вписуємося. Будинки житлові знаходяться більше 100 метрів. А санітарна зона для цього паливно-заправного пункту становить 50. Ми пропонуємо, згідно завдання на проєктування, пропонуємо розміщення двох підземних резервуарів по 25 метрів кубічних кожний для диспалива
які обладнані автоматикою, сигналізацією рівня і іншими системами автоматики. Подавання насосом з цих резервуарів на дві колонки паливозаправні. Рядом з паливозаправним пунктом на відстані нормативній розташована операторська, от яка буде обладнана, ну, я не можу так сказати, що великої системи водопостачання, але там буде стояти кулер на 30 літрів, з якого можна буде напитися води. Чому так? Роз'яснюю. Тому що заправка цих автомобілів виконується десь по 2-3 години зранку і по 2-3 години з вечора. Тому там буде присутній лише один оператор. Каналізацію, так як каналізація побутова проходить рядом з операторною, то ми пропонуємо цю каналізацію зробити в цей виснуючий каналізацію. Для того, щоб дощові стоки, які будуть забруднені нафтопродуктами, буде дощова каналізація з одної сторони і з другої сторони на під'їзді, щоб цю воду від дощової, цю воду забруднену можливими викидами нафтопродуктів, ми пропонуємо їх подати на очисні споруди. І там буде колодязь приймальний по рахунковому рахунку з кількістю дощових стоків, потім очисні споруди і потім вже колодець, з якого можна буде подати чисту воду, дощову каналізацію, яка теж проходить паралельно побутові. Ну, мабуть, усе це велике, що я можу вам розповісти. А, да, і ще там, де така восьма позиція, там будуть стояти стоянка автомобілів. Ну, мабуть, все. Дякую. Нам треба отримати містобудівні умови. Тому був розроблений ескізний проєкт і направлений на вашу адресу. Дякую. Чи є запитання? У мене питання. Я так розумію, що це виключно для службового транспорту Укрпошти. Так. Воно на території, куди? На території Укрпошти. І там немає заїзду, скажімо, вільного іншого автотранспорту? Ні. Там стоїть охорона тільки для машин, для автомобілів Укрпошти. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи ви надсилали, я бачу, у вас там є розроблена ідентифікація об'єкта підвищої небезпеки, чи надавали його для розгляду в інспекцію Держпраці? Ідентифікація ОПН. Ідентифікація буде розроблена. Ми так на стадії ескізного проєкту ми розрахували, що це буде, зараз я вам скажу. Так, ідентифікація відноситься до об'єктів підвищеної небезпеки другого класу. І згідно наслідків відмови, це буде мати сестри. Ну, то ви знаєте про наслідки віднесення об'єкту до об'єктів підвищеної небезпеки, це страхування. Треба отримати завдання, знаємо. Системи раннього виявлення і так далі. Це все курсі. СРВНО. Якусь системи буде обслуговуватися. І розробка розвитку інженерно-технічні заходи цивільного захисту також. Так. І ДЗ це буде. Дякую. Дякую. Якщо немає питань, тоді пропоную голосувати і по цьому питанню закривати сьогоднішнє засідання.
Так само на кінець я хотів би зачитати результати голосування за наслідками міської ради 12 від 27.05. Отже, питання, які тоді виносились. Погодження міського розрахунку будівництва господарської будівлі на Погулянка 14, за 14, проти 0, утрималося 3, рішення прийнято. Погодження міського розрахунку реконструкції будівлі корпусу номер 5 з розширенням з рахунок відбудови 5-го поверху та пристосування в Личаків технопарк 12 за, проти 4, утримувався. Щодо погодження міського розрахунку РЖО, тимчасового зберігання автомобілів технопарку Личаків Нічинського 35 за 13, проти 3, утримався 1, рішення прийнято. Погодження міського розрахунку за ескізом нової забудови на Бойківській 8-8А. Голосування ради за 9, проти 4, утрималося 3, рішення прийнято. Погодження ескізу намірів забудови на реконструкцію господарської будівлі на Природній 5А. За 4, проти 4, утрималося 8 членів міської ради, рішення не прийнято. Погодження міського розрахунку на проектування та будівництво індивідуальних житлових будинків Самбірський 5. За 15, проти 0, утрималося 2, рішення прийнято. Погодження міського розрахунку реконструкції з надбудовою та прибудовою громадського будинку на Бортнянського 20Б у місті Львові. За 1, проти 7, утрималося 9 членів, рішення не прийнято. Погодження проєкту внесення змін до детального плану житлового району під Голоску у місті Львові. За 14, проти 0, утрималося 2, рішення прийнято. І погодження міського розрахунку на Старознесенській 194 за 6, проти 7, утрималося 4, рішення не прийнято. Дякую за увагу і плануємо так само наступну міську раду на наступний тиждень. Дякую всім, хто надіслав зауваження для по роботі з історико-архітектурним опорним планом. Ми дуже дуже цінна інформація. Ми її всі складаємо, всю складаємо разом, інформуємо листа. Отже, прошу повідомте, будь ласка, організаторів з управління архітектури міської ради, як краще отримати від вас бланки голосування за цю міську раду. Дякую всім за ваш час і до наступного тижня. До побачення.